Добрий вечір. Я Олексій Ліхман. В ефірі наш спецпроект до дня виборів президента України. Вже за кілька секунд ми зможемо дізнатися перші результати голосування. Про них свідчать екзит-поли, тобто опитування виборців на дільницях одразу після голосування. Рівно о 8 вечора, а це вже менше, ніж за хвилину, ми зможемо оприлюднити дані станом на 18 годину. А об 11 вечора будуть дані вже на момент закінчення голосування. Тож, прошу вас, дочекайтеся. Почнемо одразу з головного. Хто ж все ж таки перемагає? Наш кореспондент Олексій Пшемиський зараз на оприлюдненні даних національного екзит-полу. Це, нагадаю, результати від соціологічних компаній, що давно працюють на виборах і не помічені у великих маніпуляціях. Отже, Олексію, вітаю, тобі слово. Олексій, добрий вечір. А скажу, що приблизно 10 хвилин тому розпочалася прес-конференція представників фонду «Демократичні ініціативи», які проводять найбільший в Україні національний екзит-пол. А як ви бачите, за моєю спиною прес-конференція триває. А результати екзит-полу вже є. Утім, ми зможемо повідомити їх буквально вже за 30 секунд, рівно о 8 годині. А зазначу, що похибка цього екзит-полу, за словами соціологів, становить не більше, ніж 1,3%. А результати опитування враховують, як проголосували виборці по всій Україні, а окрім закордонних округів. І отже, рівно 8 година, і ось як, за даними національного екзит-полу, проголосували українці на виборах президента 2019. На першому місці найбільше голосів віддали українці, це Володимир Зеленський. За нього проголосували 30,4% українців. На другому місці діючий президент Петро Порошенко, 17,8% голосів. На третьому місці Юлія Тимошенко, 14,2%. І на четвертому місці Юрій Бойко, 9,8%. П'яте місце Анатолій Гриценко. За нього віддали свої голоси 7,1% виборців. Далі Ігор Смешко, за нього проголосували 6,4% українців. І Олег Ляшко, 4,8% голосів. Замикає вісімку лідерів Олександр Вілкул з результатом 4%. Отже, власне, такі результати національного екзит-полу на виборах президента 2019. Варто зазначити, що ці дані були зібрані станом на 18:00, тобто за 2 години до закриття виборчих дільниць. Остаточні результати буде оприлюднено за 3 години, рівно о 23:00, і ми одразу повідомимо вам цю інформацію. Олексію. Дякую, колего, дякую за нагадування і за інформацію. Ми очікуємо твого включення з оновленими даними станом на 20-ту годину вже за 3 години, рівно о 23-й. Дякую поки за роботу. Це був Олексій Пшемиський. Мій колега назвав найголовніші цифри, на які сьогодні увесь день чекала країна. Ну що ж, тепер давайте подивимося, що відбувається у штабі лідера перегонів. Ну, принаймні, за даними екзит-полів Володимира Зеленського. Там працює моя колега Олена Зоріна. Олено, вітаю. Що відбувається в штабі Зеленського? Чи задоволені тим, як минув день голосування? Та чи зафіксували порушення? Я дуже вдячний кожному з вас. Це тільки перший Олексію, вітаю. Ну, насправді, Володимир Зеленський, побачивши перші результати, вже приймає привітання. Зараз всі хвилини виступає перед журналістами і намагається відкоментувати ці результати екзит-полів. Хочу сказати, що насправді атмосфера у штабі впродовж дня тільки зараз нагадує штабну, тому що нудьгувати тут впродовж дня не доводилося. Хочу сказати, що облаштувалася команда ЗЕ у виставковому центрі, більш відомому у народі як вертолітний майданчик Януковича. І упродовж дня тут організовували різноманітні розваги і для журналістів, і для гостей, власне, і турніри з пінг-понгу, аерохокею, а також комп'ютерні ігри. Це окрім брифінгів для журналістів. Крім того, тут лунала діджейська музика, були і смаку. Вулики, і вже упродовж дня відкурковували ігристи, хоча
було очевидно, що святкувати поки зарано. Ну і от зараз можете бачити реакцію Володимира Зеленського. І на вечір так само тут запланована розважальна програма. Паралельно зі штабною роботою запланований перегляд комедійного серіалу, а також чемпіонат з караоке. Олексію. Оленко, дякую тобі за роботу. Не відволікаю, послухай, будь ласка, ми чуємо гучну реакцію на виступ пана Зеленського. Послухай уважно, що він скаже. Ми ще з тобою обов'язково поговоримо у наступних включеннях у прямому ефірі. Це була Олена Зоріна зі штабу Володимира Зеленського, нагадаю. Наступний штаб у нас Юрія Бойка. Там працює мій колега Олексій Фадієв. Колего, вітаю. Яка ситуація в штабі Юрія Бойка наразі? Чи зафіксували там якісь порушення? Прошу, Олексій. Вони сходяться до 10-ї долі, до останнього чотка. Це неможливо під час вибіркового. Так, Олексію, добрий вечір. Ми дійсно знаходимося у штабі опозиційної платформи «За життя» і знаходимося тут уже кілька годин. Хочу сказати, що обстановка у штабі опозиційної платформи «За життя» була гарячою і робочою. Зараз ви буквально можете чути, навряд чи бачите, але чути тих людей, які зараз вже слухають оголошення попередніх результатів. Ну, а протягом дня всі стежили за перебігом голосування. І справа в тім, що опозиційна платформа «За життя» анонсувала паралельний підрахунок голосів. Це був проєкт «За чесні вибори». І буквально годину тому його керівник Юрій Мірошниченко разом із Нестором Шуфричем давав брифінг, на якому говорив досить розлого про порушення, які були зафіксовані протягом голосування. І порушення і коригування, саме на коригуваннях окремо робився акцент, тому що, судячи з тої інформації, яку ми отримали у штабі, штаб фіксує саме коригування бюлетенів. Ну а серед порушень переважно називали такі, як перевищення допустимої кількості виборчих бюлетенів на закритих дільницях. Як ми знаємо, по закону це може бути тільки 0,5%, але наводять такі цифри, як, наприклад, на 20 породіль у пологовому будинку, в одному з пологових будинків Харкова, начебто було видано 270 бюлетенів. Ми будемо уточнювати цю інформацію, але принаймні вона є, міститься у прес-релізі. Ну і що хочу сказати, що представники і Юрій Мірошниченко, і Нестор Шуфрич, вони звернулися до виборців, вони закликали жваво не сидіти вдома, йти голосувати, вони наполягали на тому, ще є час, щоб щось змінити. Вони звернулися до членів виборчих комісій, до виборчих дільниць і також до спостерігачів із закликом забезпечити і зробити усе можливе, щоб волевиявлення українського народу було чесним і, власне, легітимним. Ось таку інформацію ми маємо на тепер. Олексію. Все зрозуміло. Дякую, колего. На зв'язку з нами, нагадаю, був Олексій Фадієв. І дуже цікаве питання, який настрій зараз панує в штабі у Тимошенко. Можливо, саме цієї ночі вирішується її доля. Давайте спитаємо про це мою колегу Катерину Лисенко. Вона знає це напевно. Катю, вітаю. Що відбувається в штабі Тимошенко? Як сприйняли результати екзит-полів? Відбувалося в 2014 році. Вітаю, Олексію. Ну, тут насправді настрій доволі переможний, хоча і спокійний. Щойно буквально ми почули реакцію на екзит-поли у штабі Юлії Тимошенко. Вважають, що цифри дещо інші із підрахунку спостерігачів штабу Юлії Тимошенко. На другому місці все ж таки Юлія Тимошенко, але це дані не всіх виборчих дільниць. Це лише з великих міст і трохи згодом обіцяють надати більш детальну інформацію. Зараз тут також кажуть про всі порушення, які зафіксували протягом сьогоднішнього дня. На цьому сьогодні акцентували увагу народні депутати. Буквально декілька годин тому наголошували, що серед зафіксованих порушень на дільницях штаб Юлії Тимошенко зафіксував підписання членами ДВК заздалегідь протоколів про підрахунок голосів. Також фіксували зникаючі чорнила, також фіксували каруселі, також фіксували дані, коли один лікар видав 60 довідок людям, які виявили бажання голосувати на дому. Софіївська Борщагівка, Києво-Святошинський район, Київська область. Вулиця Братська, 9. Це адреса 8-поверхового будинку, 8 поверхів, 2 під'їзду.
Громадяни, які проживають в цьому будинку, не змогли жоден з них проголосувати. Виявилося, що цей будинок взагалі не знаходиться в реєстрі виборців. Можете собі уявити, 8-поверховий будинок, це десь 80-90 сімей квартир. До речі, Донецької області називається окружна виборча комісія 170-го. 123-го, 128-го, 130-го. Разом з тим у Батьківщині наголошують, що будуть вести паралельний підрахунок голосів. Для цього чекають протоколів з ДВК з мокрими початками. Обіцяють оприлюднити результати вночі чи зранку, результати паралельного підрахунку. Разом з тим, за декілька хвилин обіцяють брифінг Юлії Тимошенко. Ми зможемо почути її реакцію. Обов'язково зв'яжемося зі студією і розкажемо останні новини. Олексію, це буде дуже цікаво. Поки дякую за інформацію. Це була Катерина Лисенко зі штабу Юлії Тимошенко. Я сподіваюся, ви звернули увагу на повідомлення від Катерини. Воно, як на мене, дуже важливо. Про те, що у штабі «Батьківщина» вже заявили, що за їх попередніми даними саме Юлія Тимошенко проходить до другого туру. І, здається, ось тут зароджується найголовніша битва першого туру виборів президента. Принаймні, мені здається, що війна між штабами кількома буде йти саме за можливість їхнього кандидата вийти до другого туру. Будемо спостерігати, буде, мені здається, цікаво. І саме зараз тому цікаво перейти до штабу чинного президента Петра Порошенко. Як там сприймають результати екзитполів та чи впевнені, що Порошенко потрапляє до другого туру? Про це нам готова розповісти Ксенія Барвіненко. Вона працює у штабі Порошенка. Ксенія, вітаю, який там у вас настрій? Вітаю, Олексію. Насправді атмосфера у штабі Петра Порошенка досить дружня, досить спокійна. Лише о 7-й вечора, за годину до оголошення екзитполів, сюди почали сходитися запрошені гості, керівники штабу. Зокрема, нам вдалося поспілкуватись з Артуром Герасимовим. Він заявив, що в принципі задоволений перебігом виборів, адже порушень не помітив і спроб якихось фальсифікацій масштабних теж не зафіксували. Головне, що сьогодні ми почули заяви ЦВК про те, що вибори відбуваються без системних порушень. Це є головним, що по всій Україні дільниці відкрилися, не зважаючи на те, що були спроби в лапках замінувати деякі дільниці в деяких містах, ви знаєте, на що, не зважаючи на те, що були певні порушення, але системних порушень не було. І ми бачимо, що дуже активні виборці сьогодні. У самому штабі намагаються моніторити ситуацію з виборами цілий день. Тут скайпом долучалися майже з усіх міст України спостерігачі, які теж заявляли, що перебіг виборів досить спокійний і, знову ж таки, системних порушень вони не виявили. Буквально кілька хвилин тому тут оголосили результати екзит-полів і поки це оголошення сприйняли досить позитивно, адже за результатами Петро Порошенко отримує друге місце. Чи за дві, коли будуть оголошувати більше нові статистичні дані, і вже тоді ми повідомимо нові подробиці і нову ситуацію зі штабу. Олексію? Ми на них чекаємо, Ксенію. Дякую поки, колега, за роботу. Це була Ксенія Барвіненко зі штабу Петра Порошенко. Ще один екзит-пол проводили сьогодні на замовлення двох телеканалів. І ось які там результати. Лідером став Володимир Зеленський. Його результат – 30%. На другому місці Петро Порошенко – 18%. На третьому місці Юлія Тимошенко – майже 14% голосів. Четвертий – Юрій Бойко – 10%. А в наступній четвірці учасників виборів фактично одні сюрпризи. П'ятий – Анатолій Гриценко з результатом у 7% голосів. Шостий – Ігор Смишко – 6%. Сьомий – Олег Ляшко – 4%. І восьмий – Олександр Вілкул – 3% голосів. Ну, от схоже, що Вілкулу не допомогло навіть об'єднання з Євгеном Мураєвим. І от на цьому тлі особливо незвичним і цікавим є результат Ігоря Смишка. Зверніть на увагу. Сьогоднішнє голосування політиків радше нагадувало фестиваль родин. Майже всі вони на дільниці прийшли із сім'ями. Свій громадянський обов'язок виконували у супроводі численних телекамер. Отже, хто, де і з ким голосував – політично-виборчий калейдоскоп. Подивіться далі. Виборча дільниця в столичному будинку офіцерів. Голосувати сюди Петро Порошенко прийшов із усією родиною, дружиною, дітьми та онуком. Я
сьогодні голосував за Україну. Я переконаний, так як і вся моя родина, і абсолютна більшість України. Сьогодні впевнений в тому, що вибори були добре організовані, волевиявлення громадян буде збережено. Юрій Бойко, засновник опозиційної платформи «За життя», разом із дружиною голосував у селі Іванковичі під Києвом. Каже, свій голос віддав за мир. Я проголосував за мир, за те, щоб наступні 5 років не було війни, не було нищети і розрухи. Теж у супроводі родини, ще й партійних соратників, на київську дільницю зранку пробула і Юлія Тимошенко. Ми робимо крок вперед до успішної, квітучої європейської України. Я вірю, що сьогодні починається новий історичний поступ України до миру, до процвітання, до щастя кожної людини. Про нове життя і зміни говорив сьогодні Володимир Зеленський. Голосував він у Києві і після того, як вийшов із виборчої кабінки, дав короткий брифінг. Все буде нормально, все буде добре. Ера корупції закінчена в Україні, і ми це побачимо сьогодні. Анатолій Гриценко теж з'явився на дільниці з дружиною Юлією Мостовою. Однак проголосувати вона не змогла, бо Мостової не виявилося в списках виборців. Тому що перевірили в електронному реєстрі, прізвище 3 дні назад було. Зараз її немає. Вона 40 років живе в одному будинку. Знесемо цю злочинну владу. Щоправда, згодом ситуацію виправили. Юлію Мостову центр виборчком так і знайшов у списках, і вже по обіді її запросили проголосувати. А от візит на львівську виборчу дільницю Руслана Кошулинського був без пригод. Після голосування традиційно кілька слів журналістам. Ми вибираємо собі наступні 5 років, на якому напрямку буде розвиватися країна. Наскільки вона ефективніше буде змінюватися і наскільки вона буде отримувати відповідь на виклики, які, є. Аби проголосувати за президента, прем'єр Володимир Гройсман поїхав до Вінниці. За його словами, найголовніше – це те, що українці мають право вибору. Я радий тому, що ми маємо всі українці можливість абсолютно вільно, спокійно голосувати, обирати своє майбутнє. Свій вибір ми сьогодні зробили. Я віддав свій голос за кандидата, з яким я пов'язую успішне, гарне майбутнє нашої держави. Народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Сергій Льовочкін зранку голосував у столиці. Політик зазначив, вірить у соціальну відповідальність українців. Сьогодні вибір між міром і війною. Я голосую за мир. Війна далі продовжуватися не може. І тут важливий кожен голос. Голос кожного чоловіка, кожного громадянина України, який вибирає мир, а не продовження війни. А от київський мер Віталій Кличко приїхав на дільницю велосипедом і в спортивному екіпіруванні. За кого віддав свій голос, не зізнався, але зауважив, що головне – це курс України в Європу. Тепер давайте подивимося, що відбувається у Центрвиборчкомі та які останні дані щодо явки на цих виборах. Моя колега Ольга Бондарчук на зв'язку зі студією нашої програми. Олю, вітаю. Отже, скільки українців все-таки прийшли на дільниці та чи спокійно є ситуація біля ЦВК? Добрий вечір, Олексію. Добрий вечір усі, хто зараз з нами. Тут у Центрвиборчкомі сьогодні епіцентр подій. Саме сюди стікаються дані з усіх регіонів про те, як українці обрали собі нового президента. Ну і зараз ми оперуємо офіційну інформацію на 15-ту годину, і вона така. Більше 45% українців, що мають право голосу, прийшли сьогодні на дільниці. Ось тут за мною на моніторі видно, що лідером з'явки стало Запоріжжя. Свій голос там віддали понад 49% виборців, тобто майже половина. Добре голосував Схід. Тут високу явку забезпечили Полтавщина та Дніпропетровщина. Там майже 49% виборців проголосували. Північ показала очікувано високу і свідому явку. 47%. Не під Львові центр, теж 47% виборців. Ну і Захід, який весь день був в аутсайдерах, ближче до вечора трохи активізувався. Ну і зараз явка виборців там в межах 40%. Тривожна інформація щодо одного округу – це Обухів Київської області, звідки досі немає жодних даних, з чим це пов'язано, нам невідомо, але це інформація на 15-ту годину, можливо, вона вже змінилася. Щодо порушень, то найпоширеніше – це класичні фотографування в кабінках, підкуп виборців. Хтось навіть намагався винести бюлетень з виборчої дільниці.
Але в Центрвиборчкомі запевнили, що ці порушення не системні і загалом на результати волевиявлення не вплинуть. Жодних системних порушень на даний момент не зафіксовано. До Центральної виборчої комісії наразі надійшло всього лише 11 скарг, і вони зараз на опрацюванні у членів Центральної виборчої комісії. Я нагадаю, це не остаточні дані. Більш точну інформацію ми будемо мати о 22:30, коли надійдуть дані вже з усіх областей. І саме на цей час планується брифінг членів ЦВК. Тож будемо тримати вас в курсі подій. Олексій. Дякую, Олю, за інформацію. Це була моя колега Ольга Бондарчук із Центральної виборчої комісії. Інший мій колега Олексій Фадієв, який працює зараз в штабі Юрія Бойка, повідомив, що у штабі відбувається брифінг лідера опозиційної платформи «За життя». Вже скоро сам Юрій Бойко з'явиться у нас в ефірі, а зараз можемо послухати, що каже засновник опозиційної платформи «За життя». Не розчарую. Але я хочу почати з того, що виборча кампанія, яка сьогодні проходила, і проходила останні 3 місяці, це, мабуть, не була найбрудніша кампанія в історії України. Тому що з боку діючого президента було задіяно всі можливі і неможливі варіанти впливу на виборця. Починаючи з банальної роздачі грошей і завершуючи безпрецедентним тиском, адміністративним тиском на працівників бюджетних організацій, які практично знаходились в умовах, коли або вони вимушені голосувати за діючого президента, або їх звільняють з роботи. Отака була постановка питання по всіх багатьох регіонах, які ми відвідували, і дуже багато сигналів з цього приводу надали нам люди. Всі бачили результати екзит-полів. Зрозуміло, що наші показники дещо занижують, тому що люди просто бояться казати, що вони голосували за представника опозиційної платформи «За життя», за мене. І це зрозуміло, тому що тиск був шалений, особливо в регіонах, які є нашими базовими регіонами, є нашими традиційними, де ми знаходимо підтримку найбільшу. Але все ж таки я дуже задоволений, тому що ми показали, що влада, незважаючи на весь шалений тиск, незважаючи на всі спроби підкупу і інші задіяні речі, вона приречена. Тому що, незважаючи на всі адміністративні речі, на всі заходи, які були здійснені, ми бачимо, наскільки люди не довіряють і діючому президенту, і владі в цілому. І це надихає мене на те, що я дуже задоволений результатами сьогодніх виборів. Тепер завдання захистити цей вибір людей, тому що ми впевнені, що будуть намагатись, і ми вже маємо такі сигнали, будуть намагатись пасифікувати в регіонах, вже після проведених виборів будуть намагатись створити умови там перерахунків різних, там перекласти протоколи. Все це ми знаємо. Ми знаємо, як це планують в основному діюча влада, представники діючого президента. У нас є запобіжні заходи. Перш за все, у нас йде паралельний підрахунок голосів, і ми захистимо нашого виборця, який за мене віддав голоса. Дякую вам всім. Які цифри у паралельному підрахунку голосів у штабі Юрія Бойка та про те, як вони будуть захищати голоси під час підрахунку, вже за півгодини я запитаю особисто в цій студії у самого пана Бойка. Дочекайтеся. Поки давайте оцінимо такі вибори з нашими гостями. Це Ігор Попов, народний депутат та знавець виборчих технологій, Тарас Загородній, політичний експерт, та Борислав Береза, народний депутат, заступник голови антикорупційного комітету Верховної Ради. Вітаю вас, панове. Дякую, що знайшли час. Перше питання дуже просте. Ну що, як вам вибори? Хто хоче почати? Пане Ігоре, як вам вибори? Як завжди, з тими ж проблемами, про які тільки що говорив один з кандидатів, а їх проблем не стало більше, це добре, не стало менше. Це трохи розчаровує. Системних проблем, які б дали аж за велику перевагу комусь з кандидатів, які могли б змінити порядок кандидатів в екзит-полі чи в результаті, не було. Але дійсно були спроби подмінресурсу, були і помилки в комісіях. Хтось не дочитав методичку, хтось не прочитав тренінг.
Але в цілому будемо сподіватися, що підрахунок пройде чесно, організовано, і таким чином ми будемо готуватися до руту. Зрозуміло, пане Бориславе, а як вам вибір? Як на вашу думку, чому лідером перегонів став саме Зеленський? Ну, це ж все зрозуміло. Люди голосували не стільки за Зеленського, скільки проти влади. Більше того, якщо спочатку ми казали, що за Зеленського готові голосувати проти всіх, то зараз вже побачили і експерти, і всі, хто завгодно, що голосували, і ті, хто був проти Порошенка, ну, хто завгодно, або не Порошенко, і ті, хто побачив в ньому російськомовну альтернативу Бойко або Вілкулу, і ті, хто дійсно захотів нове обличчя, несистемного кандидата і інше. Тому що це консолідація, це нове обличчя. Люди втомилися від людей, які обіцяють, нічого не роблять, знов приймають участь у перегонах і знов обіцяють. Пане Тарасе, наскільки я помиляюся, коли вважаю, що зараз найголовнішою інтригою найближчих годин, ну, можливо, і днів, є питання, хто насправді вийде у другий тур президентських перегонів. Наскільки запеклою буде боротьба між Порошенко і Тимошенко? Кого ви бачите у другому турі? Ну, зважаючи на те, що розрив невеликий, можливо, ще разом, тому що екзит-пол достатньо точно передає інформацію, що реально відбулося, але розрив там 2-3% – це достатньо невеличкий розрив, він може бути все ж таки коригуватися за рахунок того, як там підрахунки голосів, як будуть виявлені порушення і так далі. А що стосується Зеленського, ну, Зеленський, по-перше, він довів найдовшу кампанію, все ж таки він 4 роки вів кампанію, коли був запущений фільм «Слуга народу». І в дійсності люди голосують не за нове обличчя і так далі, вони голосують за телевізійний образ. І невідомо, що коли зіткнеться з реальністю цей образ, ми побачимо, що дві різні людини існують там. Так? І тому що штаб його достатньо правильно приховував від журналістів, приховував від реальних виборців, тому що я ще не бачив реальних зустрічей з реальними виборцями. І що він буде відповідати, який чином після цього залишиться, скільки залишиться після цього телевізійного образу. Тим більше Зеленський заходить, якщо там, да, то теоретично там, да, він має претендувати на вищу просаду в парламент, а немає ні фракції, нічого, а його одразу ж затягнув такі політичні ігри, що не факт, що він готовий психологічно до цього, і він взагалі уявляє собі, куди він взагалі потрапив. Тому в даному випадку багато чого бачити. Ну, це проблема системи в дійсності. Тут антисистемно, це, в принципі, не тільки в нашій країні, тільки ще на нашій країні. Це, наприклад, Трамп, який йшов в Сполучених Штатах Америки, він теж йшов проти естеблішменту. Тільки питання в тому, що він просто висувався від республіканців. Пане Ігоре, ви як вважаєте, наскільки запеклою буде боротьба за друге місце у другому турі? І головне питання зараз, напевно, таке. Чи визнає третій номер результати першого туру? Очевидно, що не визнає, і третій номер... Принаймні, Тимошенко вже оголосила про паралельний підрахунок голосів. І третій номер захоче, щоб всі 3 тижні між першим і туром в порядку денному дуже високо стояло питання фальсифікації з боку влади. Таким чином, такому порядку денному кандидату від влади буде важко вести кампанію, він буде змушений виправдовуватися, тому що він захоче говорити про інші речі, про те, що його опонент не готовий, про те, що за опонентом там буде Путін і так далі, і так далі. А йому весь час пред'являтимуть якісь фальсифікації, говоритимуть, що це він винуватий, він хоче їх повторити. Пане Бориславе, третій номер визнає результати першого туру, як ви вважаєте? Ну, по-перше, треба дочекатися, хто саме буде третій номер дійсно, тому що від того, які голоси будуть анульовані, чи які будуть пересмотрені, ще щось. Ми ж бачили дуже цікаві історії. В нас взагалі є, наприклад, в Києві округи, які в 2012 році залишились без депутатів, тому що там не змогли підрахувати і з'ясувати ситуацію. Окрім того, треба ще казати про те, що третій номер буде вимушений визнати в разі раз свою поразку. Будь-хто з третього номеру. Тому що це питання вже державницьке. І показати позицію треба. Але як він це визнає? На яких умовах? Це ніхто не знає. Але, все ж таки погодьтеся. Боротьба за вихід у другий тур, вона буде точитися. Вона ще йде. Роль вулиці у цій боротьбі? Чи можливі вуличні протистояння? Зараз дуже багато людей налякані. Те, що хтось може запропонувати такий сценарій, так. Але чи підуть люди на протистояння? За гроші підуть, а так не. Ні, не вийдуть. Я вам більше того скажу. Люди вже втомлені, і це я бачу. Люди готові піти тоді, коли вони будуть вважати, що їх голос зневажають. А поки що людям це не довели,
Такого не буде. Пане... І ще одне, я хочу вибачатися, хочу сказати. Коли кажуть, що голосують не стільки за Зеленського, скільки за Голобродька, да, таке теж є, 100%. Більше того, люди пов'язують, він такий на екрані, мабуть, він такий в житті. І я пам'ятаю, що спочатку його атакували саме за те, що він їздить на рейндж-ровері, в нього є гроші, але він ніколи не був в політиці, він це заробив, а не вкрав. А питання не в тому, який він? Питання, хто буде навколо нього? Питання оточення, бо саме оточення короля грає світа. І саме якщо він зможе надати зараз якесь оточення суспільству і показати, що він не одинак, а хтось є навколо, ну, окуляри зміниться. Але, можливо, йому і не потрібно це доводити. Все ж таки, оцей розрив дуже значний. 30 і 17. До речі, у другому турі, турі легко побороти цей розрив? Це буде неможливо, тому що ми розуміємо, що пройдуть перетоки. Дуже велика кількість опонентів саме Петра Порошенка прийдуть до Зеленського. І, ну, давайте казати так, відверто, якщо ми будемо рахувати. Голоси Тимошенко, скоріш за все, є ядерний електорат, а є і ті, хто проти Порошенка, саме тому були за Тимошенко. Вони будуть рахувати, ну, ми готові були голосувати, щоб вона виграла. Вона не виграла, але ми не хочемо, щоб залишався Порошенко, бо інакше спочатку би проголосували за нього. Тому за Зеленського. Далі, Гриценко, ну, 100% вони не підуть голосувати за Порошенка. Потім, Бойко Вілку. Там є теж електорат, який бачить в Зеленському альтернатива саме Бойку і Вілкулу, тому що він російськомовний, він дуже інакше в спілкуванні. І вони розчаровані в тому опоблоку, який був раніше. Саме тому теж за нього. І ми бачимо, що це збільшує його електоральне поле. Це будемо аналізувати, напевно, наступні 3 тижні до другого туру. Поки ж мене особисто дуже турбує, що ж у нас... якою буде роль вулиці? Я недаремно про це питаю. Багато політиків лякали саме цим своїх опонентів. Давайте перевіримо, що принаймні відбувається зараз у Києві. От що в ці хвилини на Майдані Незалежності. Зараз у центрі працює моя колега Ірина Баглай, а до того вона проінспектувала урядовий квартал. Вона з нами на прямому зв'язку. Ірино, я тебе вітаю. Скажи, чи все спокійно на Майдані та в середмісті, і чи хтось вже збирається протестувати? Вітаю, Олексію. Навіть натяків на протести немає. На Майдані все спокійно, атмосфера вихідного дня. Молодь – це ті, кого ми тут побачили, і більшість поряд на оглядовому майданчику. Так, справді, ми обійшли весь урядовий квартал, і хочу зауважити, ми майже не побачили правоохоронців. Тобто їх стільки ж, скільки зазвичай. Додаткових перекриттів доріг чи кордонів силовиків немає, та ми залишаємось на Майдані, будемо стежити за ситуацією. І наступного разу у включенні розповімо, як українці відреагують на результати екзит-полів, а також чекаємо на гостей на нашому майданчику на головній площі країни. Студія. Дякую, Іро. Це була Ірина Баглай з Майдану Незалежності. Ще один учасник цих виборів, на якого були великі сподівання у певної частини українців, це Анатолій Гриценко. Що зараз відбувається в його штабі, давайте спитаємо про це Олександра Васильченка, мій колега на зв'язку з нами. Олександре, вітаю. Який настрій у штабі Гриценка? Що там відбувається? Вітаю, Олексій. Ситуація у штабі Анатолія Гриценка доволі спокійна. І поки що ніяких гучних заяв тут не було. Тільки о 16-й зібрали брифінг, на якому повідомили про деякі зафіксовані порушення на виборчих дільницях. А саме про присутність невідомих чоловіків, в тому числі в Краматорську, які наче представлялися представниками Служби безпеки України. Але у штабі підкреслили, що ті порушення, які вони виявили на хід виборів, тим паче на результат, вплинути не може. Вже після оприлюднення перших даних екзит-полу представники Гриценка заявили, що розраховували на кращий результат і вважають, що через слабку інформаційну підтримку втратили 4% голосів виборців. Сам Анатолій Гриценко щойно вийшов до журналістів, і зараз ми матимемо змогу почути його думки про хід виборів. Більше інформації розкажемо вже у наступному включенні. Олексій. Дякую, колего, за роботу. На зв'язку з нами був Олександр Васильченко зі штабу пана Гриценко. І повертаємось до штабу лідера перегонів, за даними екзит-полів, Володимира Зеленського. Нагадаю, там працює моя колега Олена Зоріна. Олено, чи виступ, ну, те, що сам Зеленський виступив, ми бачили під час першого включення. Що цікавого сказав, що тобі особисто впало думку? Законодательна ініціатива, вона після того, як зв'язку з питанням президента, буде
Олексію, вітаю ще раз. Ну, власне, Володимир Зеленський говорив небагато, приймав привітання і навіть пожартував. Сказав, що не бачив стільки камер українських телеканалів і сказав, не тільки українських, і сказав про те, що їх може бути набагато більше. Але найголовніше ще попереду. І от в штабі Володимира Зеленського результат такий результат екзит-полів назвали обнадійливим. Але зараз головна задача, за словами команди ЗЕМ, забезпечити чесність і прозорість підрахунку. І з регіонів вже надходить інформація про порушення. І, власне, про ці порушення впродовж дня заявляли в самому штабі. Це мертві душі, підвезення людей, а також наявність так званих контролерів, які, власне, це спеціальні люди, які, власне, контролювали явку. І ще у штабі кажуть про те, що є така інформація, що є намагання зірвати підрахунок голосів. От, власне, Олексію, такі новини маємо на цю годину. Ну, подивимось, чи збережеться цей переможний настрій команди Зеленського. Дякую, Олена, за роботу. Олена Зоріна була на зв'язку зі студією. До речі, про порушення, про які щойно заговорили у штабі Зеленського. Більше як 1500 звернень громадян про порушення під час виборів. Ось це результат, який зафіксували в Національній поліції. Ото рейтингу виборчих злочинів, незаконна агітація і фотографування бюлетенів. Скаржилися виборці і на спроби підкупу. За даними правоохоронців, відповідними повідомленнями звернулися 40 людей. У поліції рапортують, відкрили 25 проваджень. Загалом правоохоронці постійно моніторили ситуацію і протягом дня робили постійні звіти. Найбільше ми маємо повідомлень в місті Києві, в Дніпропетровській області, в Харківській області, Одеській області, Донецькій області. На сьогодні ми маємо 9 повідомлень про замінування по місту Дніпро виборчих дільниць. Відпрацювали підрозділи, вибухотехнічні підрозділи Національної поліції та Державної служби надзвичайних ситуацій. Такі повідомлення не підтвердилися. От які покарання передбачені за порушення і чи можливо за самодіяльність на дільниці отримати реальний строк? Подивіться в нашій короткій довідці. Не голосувати собі на кримінальне покарання, проголосувати за себе і того хлопця, винести бюлетень з дільниці, зайти в кабінку з групою підтримки або сфотографувати бюлетень. Ціна такої самодіяльності висока. Штраф до 5000 гривень, виправні роботи до 2 років або обмеження волі до 3. Такі ж покарання чекають і на членів комісії, які видали вже заповнений бюлетень, не перевірили документів у виборця або виносили печатку за межі дільниці. А от за пошкодження виборчих скриньок можна надовго потрапити за грати – від 5 до 7 років. Покарання передбачено і за так званий бізнес на виборах. Скуповувачам голосів загрожує від 2 до 5 років ув'язнення, продавцям – штраф. Перед президентськими виборами хотіли посилити відповідальність, однак так і не спромоглися. Зрештою, головне навіть не суворість покарання, а його невідворотність. І насправді в Україні за порушення під час виборів реально позбавляють волі вкрай рідко. Продовжуємо обговорення першого туру з нашими гостями. Тарас Загородній, політичний експерт, Ігор Попов, народний депутат та знавець виборчих технологій. Також приєднався до нас Нестор Шуфрич, нардеп від опозиційної платформи «За життя». Вітаю вас, пане Несторе. Давайте зараз почнемо. Всіх. Реальні намагання зриву виборів, на вашу думку, були сьогодні чи ні? Чи це все ж таки були передвиборчі лякалки? Дозвольте, перш за все, подякувати і поблагодарити всіх, хто сьогодні прийшов на вибори. Конечно, отдельное спасибо всем тем, кто поддержал нашего кандидата Юрия Анатольевича Бойко. Сейчас уже после 20.00 об этом можно говорить. Безусловно, результат, который показал наш кандидат, он достойный, но дождемся окончательного подсчета голосов, потом мы, безусловно, прокомментируем. Что произошло в течение сегодняшнего дня? Ну, вот я слышал, что есть заявление в МВД, есть, безусловно, будут и уже есть жалобы от наших доверенных лиц и от наших юристов. Я бы не говорил, что какие-то большие были нарушения именно в день голосования. Но мы не знаем, что произойдет ночью. Однозначно мы говорим, что Порошенко, сегодня уже можно говорить об этом откровенно, покупал себе голоса, покупал в большом объеме. Порядка 2 миллионов голосов, говорят специалисты и журналисты. И, безусловно, это имело влияние на результат выборов.
Я знаю Сергея Власенко очень хорошо. Я оппонировал ему в 2004 году, когда он представлял Ющенко, а я тогда представлял Януковича. Могу сказать, что очень дерзкий юрист. Если они подадут суд, если они подадут суду и будут иметь достаточный массив фактажа о подкупе, это будет самая серьезная мотивация, наверное, по тому, чтобы повлиять на окончательное решение, если оно их не удовлетворит. Опять же говорю, сегодня говорить еще рано. Сегодня однозначно мы можем поздравить Владимира Зеленского и команду «З». Ну, ребята, честно говоря, дали, показали то, что еще несколько месяцев назад никто не мог себе представить. Правда, год назад меня Игорь Гринев предупредил, что Нестор, не удивляйся, следующим президентом будет Владимир Зеленский. Я не поверил, но руководитель штаба Порошенко что-то знал. Рік тому в це мало хто вірив. Поки що, як про президента, про пана Зеленського теж. Ну, поки що рано говорити. Да. Пане Тарасе, ви як вважаєте, зриву вже не відбулося чи ще рано розслаблятися? Ну, зрив, я думаю, скарження по окремих дільницях буде, скарження по фактах, якщо буде набраний масив фактів, тим більше поліція заявила, що є факти підкупу виборців, і вони порушили кримінальні справи, а вони можуть з'явитися у другому турі. Не виключено так, що по окремих, може, округах, можливо, там, і це може вплинути в дійсності на розрив, хто виходить у другий чи хто залишається у третій. Але подивимося, скільки вдалося юристам, в першу чергу, Батьківщини зібрати необхідний масив інформації для того, щоб бути переконливими у судах. Подивимося по факту, ну, протягом 2-3 днів. Пане Ігоре, дивіться. Є ще один нюанс. Ну, коротку ремарку. Да. Коротко, очень коротко. Коротко. Ви не перебили, я вже закінчу. Есть еще один факт. Я напоминаю, выборы экзитпула 2014 года, например, нам давали 5,5-6% все экзитпулы. На самом деле мы получили почти 11%. Поэтому давайте скажем так. У нас еще не та страна, где люди не боятся говорить, за кого они на самом деле проголосовали. Потому что кто его знает, то ли это соцыск, МИС, или рейтинг, или это СБУ, или это КБД. Тут я, до речі, додам, я не перебуваю, а додаю цього разу, що є люди, які бояться говорити, а є люди, які ще стидаються признатися, за кого вони голосували. Абсолютно це вірно. Це теж впливає на результати виборів, це теж варто враховувати. Тому при всій повазі до всіх агентств, я би все ж таки почекав би принаймні тенденцію, яку ми побачимо десь. Ну, Ігор, поможуть мені в 2-4 часа. Ігор, пан Ігор зараз саме вже будемо бачити пан Ігор, тенденцію. Пан Нестор говорив про підкуп виборців. А наскільки реально спотворили результати виборів технічні кандидати? Скільки їх було і от на чию користь вони сьогодні зіграли? Вже можна так приблизно проаналізувати? Та нічого не спотворили. Технічні кандидати в основному були використані для формування виборчих комісій, це ми вже бачимо. А відтягування голосів? Ну, в екзитполах їх взагалі немає. Ну, і, звичайно, побачимо в результаті, але 0,5% не спасли б гіганта мислі, це русська демократія. І тому навряд чи це наші до когось спрацювало. Добре, ми можемо говорити про феномен Смишка. Чому він зміг набрати стільки, ну, в принципі, з не дуже активною виборчою кампанією і з низьким рейтингом на старті? Той самий запит на нові обличчя. Тобто Ігор Смишко ніколи не був в політиці і наклався він запит на... Він не такий новелець обличчя, ну, можливо... Ну, ну, але він не був в Раді, тобто йому не можна пред'явити якісь звинувачення. І в той же час він професіонал. Тобто якщо Зеленського сприймають нове обличчя, кандидат проти істеблішменту, але не професіонал, і це багатьох трохи відлякує, то тут якраз людина, яка зараз не є в політиці, яка давно не була, але яка є професіоналом і дає досить професійні оцінки. Він дуже багато спілкувався з журналістами, з виборцями, на відміну від того ж Зеленського. І тому це та частина українців, яка захотіла, ну, таке обличчя. Пане Несторе, а чому такі популярні політики, в принципі, як Вілкул і Ляшко? Вони взяли не дуже результат, який не вражає, м'яко кажучи. Вілкул – це, мабуть, той ресурс, на який може рассчитувати Порошенко во втором турі. Це я говорю відкровенно, з болью в серці. Тож, якщо б не Саша Вілкул... Ну, до речі, якби цей ресурс не відколовся до виборів, не було цього демарша. Я хотів це сказати, що якщо б не така... Ну, ладно, не буду говорити, яка його. Ну, якщо б не його активність, Саша, да, то Юрій Анатолійович Бойко сьогодні мог би реально претендувати і бути во втором турі. Ми зробили все, щоб, несмотря на таку підривну діяльність Вілкула, бороться за право быть представленным во втором туре. Но вот, вы знаете, еще есть аккумулятивный эффект. Тогда видели бы, что один кандидат, больше была бы мобилизация. И даже сегодняшние цифры показывают, что мы точно были бы, ну, не первыми, но и не вторыми. Поэтому пусть это будет на совести Саши и его группы. Я говорю еще раз. Вот, наверное,
Порошенко, вот мы, наверное, будем говорить, какой ресурс у Порошенко во втором туре, так я сразу могу сказать, у нее единственный ресурс, я видел всех кандидатов, это, в общем-то, одна фамилия с Тимошенко, там 0,4%, что украли у Юлии Владимировны, и, конечно, Александр Вилкул со всеми теми предприятиями, заводами, пароходами, Роттердам плюсами, Роттердам минусами, которая за этим всем стоит. Вы знаете, мне обидно, что так рассчитался один известный заводчик со своей родиной. Вот он сегодня заплатил за все то, рассчитался с Порошенко за все то, что произошло с его родным краем. Выставив Вилкула и лишив нас права бороться за звание президента во втором туре. Я думаю, что второй тур Зеленский vs Бойко, он был бы красивым. Это была бы борьба идеологии, это была бы борьба программ. Это был бы красивый тур и, что самое главное, честный. А если Порошенко пролезет во второй тур, и если его демократические силы не остановят, я еще не знаю позицию Гриценко, я не знаю позицию штаба Тимошенко, но я не думаю, что они проглотят то, что произошло. Мое мнение, эти проценты Порошенко, которые показали экзит-пулы, это нечестные проценты. Если это еще окажется в избирательных участках, я думаю, что есть смысл о чем поговорить. Можливо, про це будуть говорити у судах. До речі, цікаво, я попрошу вас... Возможно, два варіанти. Коротко, моє питання продовжує вашу думку. У нас просто час уже закінчується нашої розмови. Де буде головний театр дій виборчих на наступні три тижні? Як ви думаєте, на вулиці, чим лякають багато політиків, нагадую, у судах? Чи все ж таки у виборчих штабах двох людей, які вийдуть у другий тур? Пане Тарасе, давайте з вас почнемо. Виборчі штаби і суди. Я не вірю у вулицю, тому що все ж таки є пан Аваков, у якого є позиція, у нього є ресурси. Він, в принципі, можливий для того забезпечити так, щоб і виборців не відбувався. Він, в принципі, достатньо активно, на відміну від попередніх часів. В принципі, поліція достатньо активно цим займалася. Тому, скоріш за все, суди, виборчі штаби. І все. А куди хитнеться голоси, ну, вже подивимося у другому турі. Пане Ігоре, ваша думка? В телевізорі і в адмінресурсі. Тобто в телевізорі буде спор за те, що буде в порядку денному. Старе проти нового, чи професіонал проти непрофесіонала, чи захід проти сходу, що було б найгіршим. Ну і, звичайно, хто мобілізує ресурс, щоб робити результат і контролювати результат. Тобто, чи віддадуть інші кандидати свої мережі, свої сітки кандидату Зеленському? Пане Нестор. Я якраз про це хотів сказати. Судьба второго тура рішиться, безусловно, руками наших граждан. Тобто, так, як вони проголосують. Но дуже важливий момент – защитити вибори. Ведь, будем говорить откровенно, ми не бачили представителей Зеленського і команди «З» на избирательных участках. Сейчас нам надо подождать, во-первых, окончательного подсчета. Что же, таки, насколько они будут соответствовать экзит-пулу? Мы пока, хочу напомнить еще раз, мы пока анализируем экзит-пулы. И то не остаточно. Да, и то не остаточно. Еще будут они, я думаю, вот уже ребята меня напомнили мне, не хочу сказать по-другому, так пошутили мы друг с другом уже, пока готовился сюжет. О том, что я сегодня в 4 часа и в 7 часов комментировал Гужву, который в очень таком ликероводочном варианте комментировал экзит-пулы, которые были ему известны, и которые, по большому счету, надо Игорю отдать должное, соответствуют тому, что мы озвучили основные... Это была первая хвиля, зібрана еще на 12.30. Да, на 11.30 первая была, вторая на 16.30. Они сильно не отличались, и приблизительно тенденция, которую озвучил Игорь Гужва, соответствует тому, что был в экзит-пул. Так вот, здесь очень важный момент. Команда «З» наверняка вступит в переговоры с сильными кандидатами, которые пока или по подсчету голосов не попадут во второй тур. И здесь важно, о чем они договорятся. Тут важливо акцентувати. Це будуть переговори чи договорняки? Извините, договорняки у власти. Я тебе Роттердам плюс, а ты мне 50% отката. Вот это договорняк. А политические, стратегические договора между силами, которые не имели доступа к админресурсу, которые не могли фальсифицировать, у которых голоса крали, у которых голоса забирали, это политические договоренности. Это уже не договорняк. Давайте уважать тех политиков, которые честно, с кровью вышли на эти выборы, боролись с властью, боролись со страшным беспределом. И хочу сказать, по сравнению с 2004 годом, когда отменили выборы и назначили третий тур, то, что делал Порошенко, так там не было ничего. Поэтому у Власенко, если они решатся подать в суд, есть прецедент, и у него есть нормальная
законодательная база не допустить Порошенко, если он сфальсифицирует свое прохождение во второй тур, но дальше участвовать в выборах. Но это их решение. Может быть, другое решение. А именно, я не буду называть штабы. Коротко прошу, несколько секунд. Штабов реальной оппозиции объединятся, чтобы помочь Зеленскому защитить выбор не Зеленского, а народа Украины. Договориться сегодня о формировании будущей коалиции в будущем парламенте. Может быть, я сейчас говорю против себя, потому что, скорее всего, мы будем оппозиционной. Одной из самых сильных оппозиционных сил. Мы претендуем на победу на парламентских выборах, но мы понимаем, что договариваться нам будет непросто. Но сегодня у Зеленского, учитывая его идеологию, ну, я сразу говорю, есть Тимошенко, есть Гриценко, есть тот же Ляшко, есть тот же Смешко, который вообще уникальный. Ну, при всем уважении к Игорю Смешко, конечно, он высоко... Пане Несторе, при всій моїй повазі до вас, вже думка ваша зрозуміла. Дякую. Ми вже перейшли всі допустимі. Якщо у вас нет времени... Границі. Так, дякую вам за цю розмову. Нестор Шуфрич, Тарас Загородній, Ігор Попов відповідали на мої питання. От як голосували військові, чи може їхнє волевиявлення змінити загальний результат? Про це ми з вами поговоримо після реклами. Дочекайтеся. Ми продовжуємо аналізувати найголовніші подробиці виборів президента. Повертаємося у прямий ефір. На фронті сьогодні затишня. Бойовики ніби в очікуванні і стріляють не так активно, як зазвичай. Тож наші військові весь день активно голосували вахтовим методом. Поки одні прикривали передову, інші мали змогу обирати президента. За всім стежив наш військовий кореспондент Ігор Левенок. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Ігор, добрий вечір. То як минув день виборів на фронті? Прошу. Вітаю, Олексію. Сьогодні ми стежили, як відбувається голосування фактично на передовій в Авдіївці. Виборчий процес тут у прифронтовій зоні має певні особливості. Вперше цивільні громадяни та військовики голосували окремо. Армійці, які за законом лишаються поза політикою, цього разу самі створювали дільничні комісії і визначали з-поміж себе спостерігачів. Тож, як минув день виборів на фронті, пропоную подивитися далі у моєму матеріалі. Авдіївка. О 8 ранку тут, у штатному режимі, двері відчинили 16 виборчих дільниць. Для цивільних. У прифронтовому місті наразі зареєстровані 24,5 тисячі виборців. До війни було на 10 тисяч більше. Люди йдуть на вибори з певними очікуваннями. Хочуть, аби на українському Донбасі якнайшвидше запанував мир. Мир безоговорочно, тишина і покой. І щоб війна закінчилась. Да, щоб війна закінчилась. Зарплати, квартплати менше, менше, тому що вони не відповідають нашим доходам. Прежде всего мир, щоб був у нас. Ну, а потім економічне, соціальне. Я теж скористався можливістю проголосувати на одній із дільниць. Оскільки я не мешканець Авдіївки, аби проголосувати, мені було потрібно заздалегідь взяти ось таке посвідчення і зареєструватися саме на цій дільниці. На дільниці жодних черг. Явка порівняно невелика, бо й людей у містечку небагато. Я думаю, якраз тому явка така низька, що багато, звісно, виїхали і немає можливості їм проголосувати. Це вам, тримайте. Дякую. Я отримав найдовший за всю історію незалежності бюлетень. Довжина 80 сантиметрів. Вибір зроблено. Замечательно все. Мені понятно, за кого голосувати, так що мені не смущаєте. Все нормально, ніяких ексцесів немає. Люди йдуть, вітають всі один одного святом. Настрій у людей побачили абсолютно нормальний. Дільниці працюють, наглядачі є. На передовій поблизу Авдіївки сьогодні було відносно тихо. Ворог ніби причаївся. Ситуація стабільна. За ніч обстріли не було, як і зараз зранку. Таке враження, що сепаратисти самі готуються до виборів. Військові голосували на спецдільницях. З передової армійців по черзі підвозили невеликими групами. Після голосування вони міняли своїх побратимів в окопах, аби всі мали можливість взяти участь у президентських виборах. Ось таких наметах організоване голосування для військових. Тут розташована спецдільниця. В першу чергу мають змогу проголосувати бійці з передової. Станом на 12-ту годину тут вже проголосувало 52% виборців.
Армійці певні, явка серед них буде високою, бо вирішується доля України, яку вони захищають під ворожими кулями і снарядами. Хлопці, та я, власне, річ сам маю власне виявлення, за кого я буду голосувати. Так само і побратими. Визначилися давно з своїм вибором? Так, на стійкий супротив агресору і на подальшу інтеграцію в НАТО, в ЄС. Дуже на це сподіваюся. Члени комісії та спостерігачі на спецдільниці військові. Армійці вперше організовують вибори та певні із завданням впорались чітко. У військових все чітко організовано. Можна в столову. В першу чергу голосують ті, хто проходить час по передовій лінії. Поки світовий день немає поки обстрілів, тому майже можливо проголосувати. А вже штабні, ті, хто поближче тут або в самої Авдіївці, вони будуть трохи пізніше. На момент закриття дільниць в Авдіївці проголосувало 44,6% виборців. Із прифронтової Авдіївки Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці виборів – телеканал «Інтер». Ну, значно складніша ситуація в Криму. Цього тижня окупаційна влада півострова робила все, аби люди побоялися їхати на материкову Україну голосувати. Там відбулися масові арешти кримських татар за надуманими обвинуваченнями. Та навіть попри це, люди з Криму все-таки їхали сьогодні обирати президента України. Руслан Смищук сьогодні цілий день працював і на пропускному пункті Колончак, і на дільницях Новоолексіївки. Зараз він з нами на зв'язку. Руслане, привіт! Чи багато людей приїхало з півострова на Херсон? Ну і от взагалі, як минув день виборів на межі з Кримом? Олексій, вітаю. Спочатку про загальну ситуацію. У Херсонській області спокійно, вибори відбулися без істотних якихось провокацій. Що ж до кількості людей, які приїхали з Криму сюди на материкову частину України проголосувати, на жаль, їх було небагато, мова йде про кілька сотень людей, але я б хотів зазначити, що кожен такий голос, він дійсно на вагу золота, адже ці люди доклали, для того, щоб проголосувати, доклали значних зусиль, витрачали кошти, витрачали час, і найголовніше, вони ризикували отримати значні проблеми від окупаційної влади Криму. І все ж таки вони приїхали і віддали свої голоси. От як це відбувалося, пропоную подивитися у моєму матеріалі. Новоолексіївка. Зараз це майже ворота до окупованого Криму. Перед ще зачиненими дільницями стоять місцеві жителі. Кажуть, прийшли захистити свій голос. Щоб не опоздати. А то вдруг хто-небудь проголосує. От дівчину пустимо першу, а я за нею. А тоді підемо на ринок скуплятися. На цій дільниці зареєстровано 1500 виборців. І два десятки з них – це люди, які мешкають у Криму. На цей час, оце нам тільки ж роздали відомості, то ми їх не підсчитували, не підраховували. 21 людина. Вони приходили сюди фізично, вони, напевно, що реєструвалися у нас у гінічиську. І були такі, які накануні приходили, попереджували. І вони навіть приїжджають одним днем, казали, що ми сутра приїдемо, проголосуємо і назад. Є і кримські татари, є і росіяни, українці. Невдовзі з'являються перші виборці з окупованого півострова. Проте спілкуватися із пресою вони категорично не хочуть. Коментарі не дають. І зрозуміло, чому лише кілька днів тому російські силовики влаштували масові обшуки в будинках кримських татар. 20 активістів кинули за грати. Більше, ніж зрозумілий натяк для патріотів України на окупованому півострові. Це пункт пропуску Колончак. Через нього та інші два люди з Криму йдуть голосувати на материк. У день виборів прикордонники у посиленому режимі. Тут в Каланчаку зазвичай працюють 4 кабінки паспортного контролю. Сьогодні таких місць робочих 10. Від проїжджаючих громадян ми отримали інформацію про те, що військовослужбовці Російської Федерації, ФСБ, здійснюють вибіркове опитування подорожуючих з питань мети поїздки, чи їдуть вони на голосування і за кого вони будуть голосувати. Невдовзі зустрічаємо перших виборців. Це подружжя пенсіонерів думали, що зможуть проголосувати прямо на контрольному пункті. І не внесли себе в реєстр. Тож, на жаль, цього разу обрати президента не зможуть.
По приписці, значить, голосувати, а так ми не знали. Ми жили все життя на Україні. Приперлися сюди, а тут. Ми живемо в Криму, в Ялті. Живемо в Ялті, коло дітей. Ну, приписані ми на Вінниці. Скільки ви часу витратили? Сюди їхали? Да. Ну, ми виїхали в 9 часов. Часа 3. Приїхали сюди. Невдовзі зустрічаємо ще одну голосувальницю. Аби поставити позначку в бюлетені, вона витратить весь день і ще 1000 гривень на транспорт. Розходи мої на дорогу ніхто не компенсує. Таких, як я, дуже багато. Всі вболівають. Але не кожен може приїхати. В кого діабет, в кого якісь болячки, в кого вдома там хазяйство. Кажуть, що ФСБшники, да, розпитують там. Розпитують, куди їдеш, наскільки їдеш, до кого. Адресу питають, куди їдеш. Ну, звичайно, я мушу на сьогодні говорити, що їду на цвинтар. Перепитали 3 рази. А вже у Генічеську ми зустрічаємося із Михайлом Новосельцевим. Після анексії він покинув півострів та оселився тут. Михайло проголосував сам і допоміг проголосувати ще 6 кримчанам, які живуть в окупації. Каже, сьогодні з цього півострова проголосували лише 500 людей. Проблема в тому, що це дуже затратно фінансово. Во-первых, на этот, даже если из ближайших окрестных ехать городков до Крыма, это будет где-то день занимать это время. Все. Хоть и построена у нас, значит, вышку, которая ретранслирует украинское радио на Крым, но россияне глушат его, и поэтому доступная информация можно получить только с интернета, и надо конкретно знать, на какой-то сайт зайти и искать. Потому что мне уже звонили знакомые, ну, по Вайберу, естественно, не по телефону, и спрашивали про возможность проголосовать, и не знали о том, что за 5 дней надо регистрироваться. То есть вся информационная политика не дошла. Частина тих, хто не зміг проголосувати у першому турі, обов'язково проголосують у другому. Можливо, тоді виборців з Криму буде більше. З Херсонської області Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Геннадій Потапіонок. Подробиці виборів, телеканал «Інтер». І чи змінилася ситуація в центрі столиці вже після оголошення результатів екзит-полів? Зараз знову з нами на зв'язку Ірина Баглай з Майдану Незалежності. Іро, що зараз відбувається? Чи все спокійно? Олексій, я б назвала ситуацію тут стабільно спокійно. Ми вже встигли за цей короткий час поспілкуватися з деякими відпочиваючими, тому що люди не поспішають залишати вулицю, тут досить тепло. Так от, майже всі сьогодні голосували. Здебільшого, нагадаю, це молодь. І які їхні були враження, оце вже ви дізнаєтесь у наступному включенні. Дякую, Іро. Це була наша кореспондентка Ірина Багла із Майдану Незалежності. 8 непунктуальних дільниць, мертві душі у списках, прихована агітація, чорнила, які зникають, та народження немовля під час волевиявлення. Як голосував Київ, Любов Кукла нам все розповість. Голосували за будущого президента нашого. В 11 тут було практично не пропихнутися. Агітація в нас, от. Кандидати. Кому ні? Селфі будете робити? Селфі? Ага. Ну, якщо це потрібно. Голосували, порушували і навіть народжували. Так сьогодні обирали президента України у столиці. Це одна зі столичних дільниць. Тут по обіді явка лише 50%. Небагато, немало. Втім, в комісії кажуть, черги таки були вранці. Щоправда, 8 дільниць вранці все-таки розпочали роботу із запізненням. Втім, це порушення не надто суттєве. І зрештою, у столиці працювали всі дільниці. Рішили проголосувати, тому що треба голосувати, як це. В общем, проголосувати за того кандидата, за якого ми спланували з сім'єю, так сімейно з сином ми прийшли проголосувати. Людей дуже багато, йдуть дуже активно, в основному утром. Ми вимушені були просити людей подождати на вулиці. Було вже не продихнути. Були навіть ті, хто встиг і проголосувати, і народити. Це сталося на дільниці, яка розташована у пологовому будинку. І саме цей випадок став чи не головним курйозом цих виборів. Вона родила дівчинку не на участку, вона родила, звісно, в родильному залі, як положено мамочкам. Але в течение часу її, в общем-то, привезли к нам на каталки, главврач этой поликлиники. І дуже коректно ми її прийняли, і вона дуже довольна тим, що їй прийшлося вже в новому статусі голосувати за майбутнього президента
нашої країни. Щоправда, не обійшлося й без скандалів. На одній з дільниць була спроба внести в список мертві душі. Ще на кількох громадські активісти вгладіли незаконну агітацію. А ось відео, яке люди виклали у соцмережу. Виборча дільниця номер 417. Там люди посварилися нібито через видачу ручок з чорнилом, які зникають. Працівниці комісії заявили, що ця ручка не їхня, її хтось підклав. Хоча загалом ситуація була доволі спокійною. Тихо, спокійно, всі працюють, всі займаються своїм ділом. І журналістами люди були відверті без жодних сумнівів. Будемо надіятися, що, ну, що буде президент, за кого ми от голосували, і що буде в нашій країні, ну, краще життя. Йшли, бачу, ЗПО питає, за кого голосуєте. Зізнавалися? Ну, сказали. Говорят. Многие не говорят. Есть, говорят, и даже этого не скрывают. Мужчины больше сознаются, чем женщины, серьезно. Женщины какие-то не такие более таинственные у нас. А ще ці вибори стали таким собі селфі-флешмобом. Принаймні, всі соцмережі сьогодні заповнені фотографіями виборців із дільниць. Не робили селфі? Ну, дочка, да, я ні. Ви робили селфі? Так, я робила селфі. Любов Кукла та Вячеслав Фролов, подробиці виборів, телеканал Інтер. Давайте продовжимо розмову з нашими гостями. Тепер це Андрій Іллєнко, народний депутат від «Свободи», Альона Шкрум, народний депутат від «Батьківщини», та експерт Богдан Бондаренко. Вітаю вас, дякую, що знайшли час у цей непростий вечір завітати до нашої студії. Пан Андрій, що ви думаєте про вибори? Наскільки непередбачений для вас результат екзит-полів? Ну, по-перше, я хотів би подякувати всім українцям, які сьогодні прийшли на вибори, проголосували. Я сьогодні весь день провів на своєму виборчому окрузі в Києві, об'їхав майже всі дільниці, спілкувався з людьми і дякую всім, хто прийшов і проголосував. Особливо хотів би подякувати всім, хто проголосував за нашого кандидата Руслана Кошулинського. Я переконаний, що вам не буде ніколи соромно за ваш вибір, ви дійсно зробили гідний вибір. Стосовно загальної ситуації, ми побачили попередні, наголошую, попередні дані екзит-полів. І я все-таки би орієнтувався уже на більш офіційні дані, які ми будемо розуміти десь уже ближче до ранку. І ми розуміємо, що насправді зараз боротьба за справді чесні вибори, вона ніяк не завершилася. Тому що от зараз якраз починається ця виборча ніч, вивалюються ці бюлетені на столи, починається підрахунок. І от в цей момент всі наші спостерігачі, всі наші члени комісії – від «Свободи» активно працюють над тим, щоб жодних зловживань не було. Зрозуміло. Пані Альона, як ви вважаєте, чи є ще шанси у вашої лідерки Юлії Тимошенко потрапити до другого туру? Ну, по-перше, поки що їх ніхто не забирав, тобто ми на сьогодні налаштовані дуже оптимістично. Але поки результати екзит-полу не втішні. От про те я би хотіла сказати. У нас на сьогодні є приблизно 5-6 уже різних екзит-полів. Насправді, я б хотіла теж звернутися до громадян, дуже подякувати всім, хто прийшов. Для мене приємна несподіванка, що була хороша достатньо явка, тому що я їздила по країні і бачила, що люди дуже розчаровані і навіть не хотіли йти голосувати. Тому я думаю, це гарний тренд і нам треба його тримати. Друге, жодні екзит-поли не є результатами виборів, і на сьогодні нас намагаються переконати, що це результати виборів попередні. Але це абсолютно не так. Так само, як соціологія дуже різна бувала і є. І попередні соціології, попередні екзит-поли не завжди відповідали дійсності. Я і зараз прошу не орієнтуватися на екзит-поли, а все ж таки захищати результат свого вибору. І якщо ви бачите порушення, про ці порушення повідомляти. Якщо ви є спостерігачами на дільницях, це дуже поважна зараз справа. Зараз починається ваша фактично боротьба. А також я б хотіла звернутися до всіх, хто проголосував за батьків. Ну, ми вам дуже-дуже вдячні. Я впевнена, що ми були праві. Україна голосує за зміни. І в Україні будуть зміни. І я думаю, що все тільки починається на краще. Пані Аліно, прокоментуйте мені, будь ласка, повідомлення у деяких ЗМІ про те, що саме зараз штаб Юлії Тимошенко веде перемовини зі штабом Зеленського про об'єднання на другий тур. Якщо так, то що там обговорюється? Можливо, позиція прем'єр-міністра, посада прем'єр-міністра або допомога у обранні канцлера, переходу України? Дивіться, я розумію, що це цікава історія, але насправді на зараз для нас найважливіша історія – захистити ті результати, що є. Захистити і наш результат, і захистити результат Зеленського, і захистити реальний результат інших кандидатів. Я хочу легітимно обраного президента, я не хочу знову фальсифікацій, величезна кількість порушень, які ми побачили, від зникаючих чорнил до вкидів, якісь можливі там транзитні сервери. Це все, я думаю, не допоможе. Ми на сьогодні також провели наш екзит-пол, батьківщинівський. Ви знаєте, що у нас дуже розгалужена мережа, і у наші люди були на приблизно 18 тисяч дільницях. Наш екзит-пол показує, наприклад, результати для мене дуже оптимістичні. 27% Зеленський, і тут ну, треба визнати, що він перше місце. Юлії Володимирівни. Друге місце 20,9 у Юлії Володимирівни, 17,5 у Петра Олексійовича і далі інші кандидати. Тому будемо захищати результати. Пане Богдане, як ви вважаєте, наскільки запеклою буде оця боротьба за вихід у другий тур? Як
буде себе вести потенційний номер 3? І чи вірите ви у перемогу Зеленського у другому турі? Одразу так насипав, у нас дуже багато складних питань. Так, невизначеної колеги, мені, на жаль, нема або на щастя привітати свого кандидата, і ми його не висували на вибори, але насправді явка... Ви не один тут такий, ми з вами не вітаємо. Так, можемо привітати один одного. Тоді ми привітаємо просто з явка, бо вище 14%, 14-го року, приблизно 10-й рік. Тобто це позитивно, те, що ті громадяни, які є, прийшли. По моїм приблизним підрахункам, якщо явка дійсно відповідає дійсності, це означає, що проголосувало 18 мільйонів громадян. З 30 мільйонів, які включені в державний реєстр виборців, ну, наприклад, скажімо, з 29, з тих, хто зараз фізично перебуває в країні, і з тих, кого ми можемо фізично говорити про наявність явки, явка висока. Це є позитивна річ, це спрацювали насправді штаби всіх трьох кандидатів тим, що вони закрутили, екзальтували виборця перед виборами, і якраз просто вийшов той результат, що явка відбулася. Це є позитивна річ, і насправді високість, ну, величина явки, вона все-таки розмиває потенційні фальсифікації, які відбувалися протягом цього дня. Але, наскільки мені відомо, саме під час голосування такі, якби, ну, говорити про серйозність, масовість поки що я не можу, але в мене інформації поки що немає, вони лише доходять. Але насправді основні історії відбуваються дійсно після закриття дільниць, коли місто засипає, прокидається мафія. Так, і насправді історія – це дуже-дуже серйозно важка ніч, яка буде... ну, доленосною для України. Так, для колег, тому що для них, буде, це, для них це буде дуже серйозна історія. Розумієте, що насправді є кількість певних факторів, яка показує на те, що Батьківщина має добрати... по зрівнянню з результатами екзит-полів. Є декілька критеріїв, чому так може відбутись. І зараз питання дійсно в тому, що розрив 3%, і питання якраз... В принципі, це стат-похибка. Знаєте, це статистична похибка, але... Можна порахувати в одну сторону і в другу сторону. Я погоджуюсь просто з тим, що роль екзит-полів на сьогодні – це роль, це формування все-таки громадської думки. І ми побачили сьогоднішній день голосування, коли представники абсолютно різних політичних сил намагалися протягом дня повідомляти свої результати певні якраз для формування громадської думки. Громадської думки. І зараз після 8 години вечора у нас заходить серйозна, да, інформація, яка серйозно впливає на громадян, тому що громадяни, ж розумієте, вони не готові очікувати, поки будуть попередні протоколи, а потім остаточні протоколи. Це нормально, а треба хочеться здати все першим. І от якраз оці екзит-поли – це серйозна штука, яка може зіграти в дві сторони. Пане Андрію, що для вас означає ось це лідерство Зеленського, принаймні по екзит-полам? Цей протестний настрій, він ненадовго, чи ми все ж таки вже маємо справу із новою політичною реальністю? Все-таки я думаю, що остаточно ми будемо говорити про це. Все-таки я сподіваюся, коли у нас будуть чесні офіційні результати. Все одно поки що ми говоримо про попередні цифри. Безумовно, певну тенденцію ми бачимо. І це, на мій погляд, є перш за все результат незадоволеністю ситуацією в країні, незадоволеністю загалом політичною елітою, так званою. І це в основі своєї протестне голосування. Інша справа, що чи дійсно ми маємо справу з... тим справжнім змістом, який декларується, це вже зовсім інше питання. Але очевидно, що реальність дійсно змінюється, і очевидно, що перед нами буде стояти ще дуже серйозні етапи цього вибору. По-перше, і другий тур, і ми ще, знову ж таки, ставимо поки що три крапки, тому що все-таки давайте дочекаємося остаточних результатів. А по-друге, це і парламентські вибори, тому що все-таки саме в парламенті буде відбуватися... Саме щодо парламентських виборів буде основна боротьба, тому що хочемо ми цього чи ні, але при всій важливості посади президента, безпрецедентній важливості, все-таки більшість повноважень в парламенті і жодного рішення президент без більшості в парламенті, яка проголосує за це рішення, не проведе. Навіть не призначить по своїй квоті представників на ті посади, які він має по Конституції призначати. Тому оцей виборчий рік, ми тільки в нього вступили. Остаточну крапку буде поставлена взагалі навіть не в другому турі. Націоналісти, яке слово можуть сказати на цих виборах? Я маю на увазі вуличне слово. Ну, наша основна мета сьогодні – це забезпечити чесність виборів, щоб дійсно вони були легітимними. Нам потрібні легітимні вибори, щоб ніхто не міг поставити їх під сумнів. Ми робили все, що ми могли, ми робимо зараз все, що ми могли, бо зараз, я ж кажу, ми так говоримо, ніби вже все, є результати. Ні, ще ніяких результатів немає, тільки зараз починається підрахунок. Ну, але на поготові, так? Чекаємо результати, але на поготові. Ми на поготові, ми працюємо, всі наші штаби працюють, і ми, безумовно, будемо до останнього бюлетеня боротися за чесність виборів. Давайте трохи подивимося, що ж зараз відбувається в штабах, тим більше у провідних штабах першої трійки, скажімо так, сьогоднішніх результатів екзит-полів. Ми переходимо до штабу Петра Порошенка. Що там відбувається, нам розкаже Ксенія Барвиненко. Ксенія, тобі слово, прошу.
Вітаю, Олексію. Ну, насправді, у штабі Петра Порошенка перші результати екзит-полів зустріли досить радісно. І ці цифри вже прокоментував Петро Порошенко. У мистецькому арсеналі, де він вперше став президентом, у нього знову з'явився шанс на другий термін. За словами Порошенка, вибори цього року можна назвати насправді європейськими, адже не зафіксували таких масштабних фальсифікацій, тож процес можна назвати вдалим. Ключовою передумовою продовження нашого курсу, нашого шляху, є вільні і демократичні вибори. Без захисту вільного волевиявлення громадян нічого неможливо. І сьогодні я всіх вітаю з тим, що Україна блискуче пройшла цей тест. У нас сьогодні скарг було навіть менше, ніж в 2014 році. Реально, під час всього виборчого процесу ми не чули жодного порушення, жодного повідомлення, яке би могло вплинути на волевиявлення громадян. Наостанок Петро Порошенко заявив, що перед другим туром передвиборчі дебати для кандидатів обов'язковими. І хоча в штабі закликають не вважати результати екзит-полів офіційними даними, мовляв, цифри можуть змінитись, штаб продовжує працювати, поки не оголосять остаточні результати екзит-полів, а це станеться уже близько 11-ї вечора. Олексію. Дякую, колего. Це була Ксенія Барвіненко зі штабу Петра Порошенка. Тепер у нашому перелистуванні штаб Юлії Тимошенко та моя колега Катерина Лисенко. Катю, ще раз вітаю. Що зараз у вашому штабі? Готуються до боротьби чи ні? Так, Олексію, ще раз вітаю. Ну, зараз у штабі Юлія Тимошенко відносно затишшя. Керівники штабу засідають на окремому поверсі. Але на цю хвилину ми маємо реакцію Юлії Тимошенко. Вона вийшла до преси, зауважу, одразу після оголошення результатів екзит-полів. І головний меседж Юлії Тимошенко – те, що доля другого місця у президентських перегонах залишається невизначеною до підрахунку голосів, до підрахунку протоколів з мокрою печаткою. Ми переконані на цифрах і фактах, що екзит-поли, які зараз так помпезно оголошують входження Петра Порошенка в другий тур, по нашим оцінкам і дослідженням не відповідають дійсності. Це абсолютно замовні, маніпулятивні екзит-поли, так само, як останній час була маніпулятивна і замовна соціологія в Україні. Команда Тимошенко вже розпочала підготовку підрахунок голосів. Зараз ми можемо розпитати про деталі, що відбувається на дільницях у народного депутата Сергія Соболєва. Пане Сергію, вітаю. Вітаю. Розкажіть, чи почали ви вже підрахунок протоколів і чи є якісь результати на цю хвилину? Ну, ключова цифра, яку ніхто не може побачити, вже майже 7,5 годин, так яка ж все-таки явка. Остання цифра, яку дала Центральна виборча комісія, це явка на третю годину. Після цього жодної цифри немає. Вже півтори години, як завершилось голосування, Центральна виборча комісія не спромоглася оголосити явку. І ви розумієте чому. Тому що це є найбільша маніпуляція, яка тільки можлива, коли ніхто не знає, так яка ж була явка. Чому жоден екзит-пол не дав хоча б прогнозну явку. Всі пам'ятають, як всі опитування давали явку від 80 до 85%. Чому жоден екземпол не назвав явку? Відповідь проста – фальсифікації. І от ми отримали перші результати, ми їх зараз онлайн отримуємо майже щохвилини. Перші результати – Закарпаття. Виборча дільниця Зеленський – 118 голосів. Тимошенко – 82 голоси. Порошенко – 6 голосів. Тільки що ми отримали результати по 6 дільницях в Київській області. Вони взагалі феноменальні. 6 дільниць – це в основному всі закриті виборчі дільниці, це лікарні. Фактично загальний результат. Зеленський – 31% по цих 6 виборчих дільницях. Тимошенко – 14,8%, Порошенко – 4,6%. Щойно я отримав результати з виборчої дільниці в Дніпропетровську. За Зеленського – 33%, Тимошенко – 12,9%, Порошенко – 6,45%. Або це ті, хто зараз знаходяться в лікарнях, ставлять вирок медичній реформі.
Або тоді цифри явно не співпадають, бо завжди закриті дільниці давали перевагу діючим президентам. Тому я думаю, що ми зараз будемо мати все більше і більше таких результатів, які десь на 12-ту годину, а завтра на 12-ту дня завершуються майже 100% підрахунком голосів. Чи є у вас додатковий план, якщо буде, якщо Тимошенко все ж таки отримає третє місце? Чи можна прогнозувати, що будуть якісь мітинги, чи якось вулиця буде реагувати? Чи ви це зараз виключаєте? Ми чітко дали меседж суспільству про те, що ми визнаємо результати виборів згідно з результатами протоколів з мокрими печатками. Я думаю, це є відповідь на всі питання, які ви щойно мені поставили. Без протоколів з мокрими печатками, я вважаю, що ви бачите наш екзит-пол внутрішній, ви знаєте екзит-поли різні, які були проведені. До цього моменту будь-які прогнози робити, ну це фактично гадати на кавовій гущі. Тим більш, коли жоден екзит-пол, і, на жаль, сама Центральна виборча комісія так і не дала результати, так скільки ж виборців прийшли на виборчі дільниці? Дякую, пане Сергію. Прошу. Ми залишаємося у штабі Юлії Тимошенко, чекаємо на новини, на якісь результати підрахунку голосів, і з новинами вже вийдемо у наступному включенні. Олексію. Дякую за роботу. Це була Катерина Лисенка зі штабу «Батьківщини». Хвиля псевдозамінувань у Дніпрі і ціла купа незначних порушень по всій країні. Загалом, як ми вже говорили, в поліції зафіксували 1500 правопорушень. Однак все-таки вже можна зробити висновок, що вибори в Україні минули доволі спокійно. А от як саме голосували в різних містах, ми дізнаємося просто зараз на прямому зв'язку зі студією «Одеса», «Харків» та «Львів». Отже, я почну з Одеси. Там цілий день працював мій колега Андрій Анастасов. Добрий вечір, Андрію. Як голосувала Одеса? Прошу. Олексія, на Одещині все минуло загалом спокійно. Єдине, серйозні проблеми були в Ізмаїлі. Там вчасно не відкрилися дві виборчі дільниці. З'ясувалося, що вони отримали печатки інших комісій, якими вже встигли проштампувати бюлетені. Отже, одна з цих ДВК все ж таки такі бюлетені почала видавати людям. І після Центрвиборчком постановив, що ці голоси будуть зараховані, а для іншої дільниці терміново були надруковані нові бюлетені, і вона розпочала роботу із запізненням на 5 годин. Но проте, як кажуть у комітеті виборців, це не вплине на кінцевий результат голосування у Ізмаїлі. Понятно, что в любом случае это ну, определенное ЧП, да, и понятно, что в определенном и понятно, что в любом случае какое-то количество избирателей из-за этого проголосовать не смогло, и это исключительно прискорбно. Ну, то есть это уже, к сожалению, не исправишь. А в Одесі була інша незвична ситуація. На багатьох виборчих дільницях спостерігачі скаржилися про те, що кабінки для голосування не відповідають вимогам. Зокрема, тканини, якими вони були оббиті, завішані, були надто прозорі. Можна навіть було розгледіти, яку відмітку ставили виборці у бюлетені. Тобто, як казали контролери, таким чином порушувалася таємниця голосування. А на дільницях, в свою чергу, відповідали, що такий тюль їм видали у райдержадміністраціях. Отже, поки такі новини, будемо дивитися далі, як на Одещині відбуватиметься підрахунок голосів. Студія. Дякую, Андрію. Це був Андрій Анастасов з Одеси. А от що відбувалося сьогодні в Харкові? Чи були якісь ексцеси на виборчих дільницях? Про це розповість Світлана Шекера. Вона зараз на прямому зв'язку. Світланко, тобі слово. Добрий вечір, Олексія. Виборчий день на Харківщині розпочався з повідомлення про те, що на дільницях замало бюлетенів. Зокрема, у Красному Куті не вистачає майже 20%. А вся справа в тому, що у селищі розташована геологічна станція і зареєструвалося багато людей, які на ній працюють. Серйозних порушень, кажуть, у поліції не було. Серед незначних – це незаконна агітація, помилки у списках та псування. Майже 30 випадків стосувалося того, що виборці намагалися сфотографувати свої бюлетені. Зніма фотографувати. А що це таке? Що фотографувати? Ваші результати цього в фотографувати нельзя. Треба заставляти правонарушення. Він тільки що фотографував.
Загалом особливість цьогорічних виборів на Харківщині – це дуже висока явка виборців. Вже о півдні на дільницях вишикувалися великі черги. І на 15-ту годину на Харківщині проголосувало більше людей, ніж на минулих президентських виборах за увесь день. На цьому в мене все. Студія. Дякую, колего. Світлана Шакара була з нами із Харкова. А от як голосував Захід України, зокрема Львів, знає Христина Гашенко. Вона теж цілий день стежила за голосуванням. Христино, і вам добрий вечір. Тож, як день виборів минув у Львові? Прошу. Доброго вечора, Олексію. На жаль, у Львові не минулося без трагічних випадків. За 2 години до закінчення голосування перед дільницею у місті помер старенький дідусь. Йому виповнилося 91 рік. Причину смерті наразі з'ясовують у поліції. Тим часом спостерігачі та громадські організації фіксують різні порушення. Наприклад, на 2 дільницях зафіксували нетверезих членів комісії. За офіційною інформацією, сказали, що це їм стало зле, тобто за станом здоров'я, а ось спостерігачі говорили, що вони були у нетверезому стані. Були епізодичні несистемні порушення, зокрема, заповнення протоколів порожніх, голосування без паспорта, голосування поза межами виборчої кабінки, п'яні члени виборчої комісії, голосування по пенсійних посвідченнях. Дані зафіксовані порушення жодним чином не впливають на результати голосування. За інформацією комітетів виборців України, власне, у Львові, у Львівській області, сьогодні в області проголосували близько 70% виборців. Тож, а ми залишаємося стежити за підрахунком голосів і усі деталі, подробиці розкажемо у наступних випусках новин. Студія. Дякую. Це була Христина Гашенко, наш власкор у Львові. Я дякую усім колегам, які включались до нас з регіонів України. Ну, а ми продовжимо нашу розмову у студії. Нагадаю, зі мною Андрій Єлєнко, народний депутат від «Свободи», Альона Шкрум, «Батьківщина» та експерт Богдан Бондаренко. Богдане, як ви вважаєте, які політичні розклади ми будемо мати і спостерігати у найближчі 3 тижні. Які політичні пасьянси, маю на увазі? Хто кого може підтримати і чи допоможе це комусь із кандидатів? В першу чергу, ми зараз можемо говорити лише про одну особу, попадання якої в другий тур не викликає сумнівів. Це перша теза, тому від цього багато залежатиме насправді заяви стосовно підтримки. Друга ідея, все-таки, мені здається, що якщо ми говоримо знову-таки про Зеленського, будь-яка особа, яка його підтримує, на сьогоднішній день володіє більшим антирейтингом, ніж він. Тому не факт, що це буде серйозно в плюс. Скоріше за все, мова йтиме про 2 речі. Мова йтиме про відсутність підтримки вербальної. І друге, що можна говорити про все-таки, можливо, перехід організаційних структур на допомогу Зеленському під час другого туру. Мова йде про спостерігачів, мова йде про такі речі, які публічно можуть не бути висловлені в просторі, але вони будуть мати місце. Стосовно того, хто з кандидатів вирішить підтримати, якби, з тих, хто важливий, я маю на увазі, з тих, хто дає більше 3%, поки що говорити рано. Я бачу, що, скоріш за все, зараз ці переговори так чи інакше будуть тривати і намагатися вибрати для себе, за рахунок того, щоб ось я підтримую, і не маючи з іншої сторони ніяких гарантій. Але друге, це саме проходження другого туру дуже сильно залежить все-таки на сьогодні від провладного кандидата. Альона, ваша команда готова підтримати Зеленського, якщо все ж таки за результатами офіційними першого туру Юлія Тимошенко буде третьою? Я думаю, що ви розумієте, що я точно не уповноважена зараз говорити, кого ми готові підтримати. Давайте дочекаємося все ж таки протоколів з мокрими початками. Я ще раз нагадаю, що екзит-поли – це така сама маніпуляція, як у нас є соціологія. Є конкретні фірми, яким платять гроші за конкретні екзит-поли. Тому ми на сьогодні довіряємо нашим анкетам, нашому анкетуванню, нашим екзит-полам, які показують трошки іншу картину. Але будемо дуже серйозно слідкувати разом з усіма колегами з інших опозиційних штабів з тим, як будуть саморахуватися голоси. Найважливіше зараз захистити легітимний результат. Щодо явки, про яку ми багато говорили, дійсно, у нас була аномальна явка на деяких, в деяких частинах країни, наприклад, в Луганській області дуже висока була явка, на деяких дільницях вона сягала 80-чимось відсотків. На мій скромний досвід в політиці це, в принципі, нереально, тому очевидно, що можливі якісь порушення. Тут ще важливо зрозуміти, наскільки оця боротьба за захист результатів голосування може відтермінувати другий термін виборів президента. Як ви вважаєте, вони відбудуться вчасно, чи все ж таки справа може загрузнути у судах, у вуличних протестах? Пане Андрію, як ви вважаєте? Я переконаний, що вибори, другий тур має відбутися вчасно,
а саме 21 квітня, і не раніше, і не пізніше. Тому що інакше ми ставимо тоді взагалі під сумнів легітимність виборів як таких. А для української держави сьогодні отримати вибори, які будуть сумнівно легітимними, це величезні і неймовірні ризики. Для воюючої країни це просто немислимо. Тому я переконаний, що треба все робити в рамках закону. Є чітка дата виборів, 21 квітня, другий тур. І вибори мають відбутися 21 квітня, а не колись там через місяць, через рік, там і невідомо коли. Тому така позиція. Пане Богдане, ви як вважаєте, чи відбудуться вибори вчасно і кому сьогодні найбільш вигідно відтермінувати, ну, тобто посунути їх ближче до літа, скажімо так. Вигідно всім тим, хто не попав точно в другий тур. Тобто вигідно двом кандидатам, які зараз на другому і на третьому місці, не знаю, хто на другому і на третьому, тому використовую таке формулювання. Всі включення, які ви заговорили, кожен приблизно з журналістів сказав фразу, що не було системних порушень. Вони не здатні оцінити. Ви ж самі сказали, прокидається мафія. Я маю на увазі навіть дані. Правопорушення, то можна сказати, що системно, наприклад, каруселі на цій виборчій дільниці не застосовували. Але це одна частина. Тобто ми не знаємо поки що, приблизно можемо уявити ситуацію по країні. Але під час, дійсно, підрахунку, мова може йти про ті самі вкиди бюлетенів, вони можуть відбуватися і вночі. Друге, псування бюлетенів, воно так само може відбуватися, як і в конкретному випадку, тобто члени дільничої виборчої комісії роблять це вручну по одному, або це може відбуватися шляхом того, що всі зібрані вже і підраховані бюлетені будуть облиті зеленкою, ще чимось, а протокол кудись несподівано дінеться. Тобто це ті, я не кажу, що це буде, я просто пояснюю, що це лише однокі приклади з тих речей, які відбуваються вночі. Тобто для розуміння нашим глядачам образу мафія, та якраз ось ці історії і якраз і будуть тою частиною, що можна говорити про порушення, які для, тобто насправді для визнання результатів недійсним не на окремій виборчій дільниці, а в результаті в загальнонаціональному виборчому окрузі. Розясніть мені, будь ласка, чи не є зараз порушенням те, що ми дійсно поки що не маємо цифри явки виборців по всій країні станом на 18 годину. Можливо, я плутаю. Я тепер, так розумію, що ми їх маємо. Вже на сайті ЦВК ми їх маємо. Вже маємо на сайті ЦВК на 18. Ну от станом, ні, те, що я бачу, ми вже маємо станом зараз? На 20 годину 63,99 по всій країні. Це висока це, явка. Це не є, якби, дивіться, для того, щоб ми говорили про визнання результатів недійсно, це істотні, грубі порушення, що вплинули на результат. І ще їх системність характер має. Оце те, що встановлюється. Кожен раз воно встановлюється в окремому, кожному випадку стосовно кожних окремих виборів. Поки що, добре, от поки що маємо яку ситуацію з чесністю проведення виборів. На сьогоднішній день, так? Зрозуміло, що ще буде ніч, і там, можливо, ще день або два для фальшування можливого. Но станом на цю годину, на цю хвилину, нам, ну, наприклад, приміром, заходу в очі, можна спокійно дивитись? Все пройшло чесно, як ви вважаєте? Можна одну тезу? Ну, одну згадаємо, коротко, що парамілітарні структури, якими нас лякали весь цей час, вони, от, за день голосування, насправді, просто треба тим експертам, бо тим людям, які постійно говорили, що саме вони зіруть вибори, ось тепер у них запитають. Ну, про парамілітарні структури, пані Олено, це ваші сьогодні приходили під ЦВК чи ні? Ну, принаймні, у ЗМІ перебирають різні варіанти, в тому числі, що зараз що намети в день там розгортали прихильники Батьківщини. Це правда. Ігор Луценко подав сьогодні, наш депутат Ігор Луценко, громадський активіст, подав сьогодні заявку на те, що він там поставить наш намет і буде слідкувати якраз за мирним зібранням під площою ЦВК. Я сьогодні була на ЦВК, біля ЦВК 2 години, якраз щоб все було максимально мирно, спокійно. І коли я там була, було мирно і спокійно. Єдине, що дуже людей дратувало, і ці люди були, ну, з різних абсолютно, тобто я не знаю, хто це був. Там були якісь бабусі, які начебто за гроші туди прийшли. Там були якісь колеги, які вийшли нас підтримати, да, і вимагати чесності виборів. Але там була величезна площа прямого каналу. Дивіться, у нас головна інтрига зараз, це все ж таки протистояння другого і третього місця. І там такі персонажі, що просто не буде ні в одному варіанті, ні в іншому. От ви як ви думаєте, чи вдасться зробити все можливе, щоб все було і тихо, і спокійно, про що говорить Альона? Я сподіватися на це можна, чи все ж таки не оминеться без там вуличних якихось? З чим я згоден повністю з Альоною, це те, що я би зараз просто от психологічно абстракувався від екзит-полів. Я не хочу сказати, що всі екзит-поли – це все брехня там і так далі, але погодьтеся, вони є різні. Погодьтеся, дуже часто соціологія використовувалася як елемент політичної боротьби, і я зараз буду довіряти тільки одному протоколам з мокрими печатками, які прийдуть з дільниць. От коли, наприклад, на моєму окрузі
Наші спостерігачі, наші члени комісії вже дадуть інформацію після того, як порахують голоси, я буду розуміти, наприклад, реальну ситуацію, яка є, наприклад, конкретно взятому окрузі. І так само по всій країні. І тоді ми будемо говорити про реальні речі. А зараз, ще раз скажу, гра, ну, погане слово, процес, він насправді далекий від завершення, він великою мірою тільки почався. Це тільки почалося. Бо ви розумієте, от виборча ніч – це ключова ніч, тому що це зараз от на всіх дільницях, по всій Україні, от ми прийшли, проголосували, зараз іде підрахунок. І цей підрахунок, я згоден з колегою, от тут можуть початися якісь дивні речі. Тому треба зараз всі сили кинути на те, щоб цей підрахунок був максимально чесним, щоб ніхто не мав сумнівів в тому, що результати дійсно відповідають дійсності, а ризики, безумовно, є. І вони, безумовно, великі, бо є спокуса. Знаєте, от щось таке зробити. І плюс, ну, якщо ми говоримо загалом про вибори, то я все-таки хочу сказати, що підкуп, на жаль, був. І не змогли ніякі правоохоронні органи реально з цим поборотися. І друге, це величезні маніпуляції. Це все-таки те, я думаю, що на майбутнє нам треба робити зміни в законодавстві. Шалені брудні гроші, які вкидаються в кампанію, ніяк це неможливо проконтролювати. І ця шалена кількість реклами, шалена кількість маніпуляцій, в тому числі і маніпулятивної соціології. Я думаю, що це все нам потрібно дуже серйозно відпрацьовувати, щоб нарешті в Україні чесність виборів, чистота цього змагання була змаганням ідеології, програми особистості, а не олігархічних гаманців. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Альона Шкрум, Андрій Ілєнко та Богдан Бондаренко відповідали на мої питання. Одна з наступних наших тем – це те, як голосували діаспоряни. Та як загалом Захід сприймає ці вибори. Вже скоро поговоримо про це. Йдемо на коротку рекламу. Дочекайтесь, будь ласка. Ви дивитесь подробиці вибору, ми повертаємося у прямий ефір. Довжелезні черги і години очікувань на виборчих дільницях у Польщі та Чехії – аншлаг. Аби проголосувати, приміром, у Варшаві люди вишиковувалися в чергу аж на цілий квартал. Не минулося і без скандалів. Отже, як голосували наші за кордоном, дивіться далі. Кількість людей, народ-то великий. Патріоти переживають за свою країну. Це черга до виборчої дільниці у Чехії. Там сьогодні ажіотаж. Так само багато українців прийшло на дільниці в Польщі. У натовпі й молоді люди із Рілі. Аби проголосувати, вони стоять перед посольством по півтори години, бо всі сподіваються на зміни. Ми очікуємо нового старту, зменшення корупції, розширення світогляду людей, більшої відкритості. Це те, чого хоче молодь. Ми хочемо бачити яскраве майбутнє. Я вже багато років живу в Польщі і весь час сподіваюся, що щось зміниться, що я зможу повернутися додому. Але ще зміниться. Загалом у Польщі 4 виборчі дільниці – у Варшаві, Гданську, Кракові та Любліні. Найбільше українських виборців зареєстровано у столиці – близько 17 тисяч. І багатьом нашим співвітчизникам, аби проголосувати, довелося подолати чимало кілометрів. Вони вірять, що їхній голос важливий, і це чудово. Так добре, що у теплий сонячний вихідний вони приїхали не тільки з Варшави, а й з Лодзя, Любузька, Великопольського воєводства. Загалом на навчанні, заробітках чи відпочинку у Польщі перебувають понад 1 300 000 українців. Тут найбільше наших мігрантів. Ще одна країна, куди масово їдуть українці – це Чехія. Там сьогодні українці голосували на двох дільницях. Ольга Жидецька, подробиці виборів, телеканал «Інтер». Такий ажіотаж у Чехії та Польщі, він цілком зрозумілий, бо в цих країнах дуже багато наших заробітчан. А от як голосували українці в країнах Західної Європи, чи були черги там, і чи відповідала кількість виборців у списках реальній кількості мігрантів? Зараз на прямому зв'язку одночасно Берлін, Брюссель та Лондон. Отже, почнімо з Німеччини. З нами на зв'язку... Вітаю, Олексію. Дільниці у Німеччині вже теж зачинилися, тож можу підсумувати виборчий день і розповісти про атмосферу. Українці Німеччини голосували дуже активно. За моїми спостереженнями, черги біля посольства у Берліні були довшими, ніж на президентських перегонах у 2014-му. Особливо у другій половині дня, десь з першої до третьої години, аби віддати свій голос. Треба було вистояти хвилин 40. Що ще цікаво, крім місцевих українців, які постійно проживають у Німеччині, на дільниці ми зустріли дуже багато виборців, які приїхали до Берліна на кілька днів, але завчасно змінили місце голосування. Давайте послухаємо одного з них.
Ми з сином приїхали сюди як туристи на кілька днів. Завтра вибуваємо вже до Києва, але ж в Києві ми взяли відкріпні талони і задоволені тут проголосували. Цей вибір дуже важливий, тому що важливо, що майбутнє нашої країни, ми до цього не байдужі. Зараз тут, у Берліні, а також на дільницях у Франкфурті, Гамбурзі, Мюнхені і Дюссельдорфі, члени виборчих комісій вже рахують голоси. Як розподілилися симпатії українців Німеччини, стане відомо вже за кілька годин. І наразі це поки що вся інформація з Берліна. У Брюсселі теж були черги, не такі вражаючі, як у Празі, Варшаві чи Берліні, бо тут і виборців зареєстровано не так багато, трохи більше 2000. Це на дві країни – Бельгію та Люксембург. З Люксембургу, який за 250 кілометрів від Брюсселя, декому довелося проїздити двічі – перед виборами, аби стати на облік, і от сьогодні, аби проголосувати. Скільки часу та грошей це коштує, не має значення, кажуть ті, хто приїхав. Бо обрати президента для них – важливо. Були й такі, хто повернувся додому ні з чим, бо не подали завчасно заяву до посольства. Загалом із понад 2000 зареєстрованих проголосували лише третина – 672 людини. Для порівняння, 5 років тому, коли обирали президента у Бельгії, свій громадський обов'язок виконали понад 900 українців. Через різницю в часі вибори у Великій Британії тільки ось закінчилися. Дільнична комісія саме взялася за підрахунок голосів. Втім, роботи буде небагато. Явка була вдвічі гіршою, ніж на минулих виборах. Проголосувало близько 50%. Це близько 1200 людей. І це зовсім незначна кількість, якщо порівняти з тією кількістю українців, які проживають в Україні. За різними даними, разом з нелегалами їх у Британії 300 тисяч. Загалом цей день минув спокійно, жодних інцидентів не зафіксували, але понад півсотні людей не змогли проголосувати, їхніх прізвищ не було у списках. Утім, усім охочим запропонували написати заяви про включення до реєстру тут же на місці, і вони зможуть віддати свої голоси вже у другому турі виборів. Олексію? Дякую, Світлано. Це були наші кореспонденти, які сьогодні цілий день стежили за тим, як голосували українці в Берліні, Брюсселі та Лондоні. Взагалі ця ситуація з українськими мігрантами доволі сильно псує загальну виборчу картину. Бо ніхто, напевне, не знає, скільки зараз українців за кордоном. Невідомо навіть, скільки в нас внутрішніх мігрантів, а відтак невідома і точна кількість виборців. Різні державні інституції подають цифри з вилкою аж у 10 мільйонів. Погодьтеся, непогане поле для можливих фальсифікацій. Отже, про жонглювання демографією та порожніми цифрами Інна Томіна. Невеличке закарпатське село Загорб біля підніжжя гори Черемхи захоплює краєвидами. Густі дерева, нижче охайні дерев'яні хатки, звична місцева картина. Гуляючи гірськими стежками, чути півня. І лише дуже зрідка людський голос. Люди, молодь, ще пішла на заробітки. Колоритні хати напівзруйновані та порожні. Верхи на возі проїжджають повз пенсіонери. І тут діти, і от знову пенсіонери. А де ж працездатне населення? Пішли по чехах. Є робота, пішли. Із Чехії повернувся і Василь із сусіднього села Жорнава. Чоловік другий місяць вдома з сім'єю. Однак побути довше з рідними не вийде. Попереду знову далека дорога назад на заробітки. А що тут робити? Сім'ю треба чимось кормити, треба чимось зробити. У Чехії дипломірований сварщик, може заробити до 2000 євро. От дивіться, зніміть завод, зніміть. Ну чому не робить завод? Ще недавно на цьому заводі виготовляли дерев'яні пелети. Та справа не пішла, підприємство закрили. У селі ще є пекарня, але робочих місць там нема, розповідає місцева продавчиня Олена. Вона навіть свого чоловіка відправила за кордон. Він там собі зробив документи, отак і їздить 2 місяці в рік вдома. На 2 села – Загорб і Жорнаву – одна сільрада і більш ніж 1100 жителів. Та це за документами. А якби провели перепис населення, жахнулися б. Чи потрібно робити перепис населення? І... Давно потрібно. Плюс ще люди, бодай, двоє-троє будуть мати, бодай, за той період буде робота.
Тим часом в Україні з'явився онлайн-ресурс, який щохвилини рахує кількість мігрантів. Одна хвилина – мінус дві людини. Щоправда, фахівці кажуть, це перебільшення. Це фейковий сайт, я кажу про це відверто, бо він базується на висловленні пана Павла Клімкіна, що в нас кожен місяць виїжджає приблизно 100 тисяч українців за кордон. Саме головне, в цьому сайті не присутній зворотній зв'язок. Бо якщо ми кажемо про ту саму Польщу, в Польщі кожен другий українець, який там працює, працює не більше, аніж 3 місяці. І повертається назад в Україну. В районі 2,5-3 мільйони. Можливо, 3200. Отак, не більше. Проте скільки трудових мігрантів зараз перебуває за кордоном, напевно, не знає ніхто. А відтак, стільки ж у нас виборців, теж не знає ніхто. З України виїхали майже 5 мільйонів громадян. Про таке заявили в МВС. Та до списків виборців на закордонних дільницях включено лише 410 тисяч українців. Аби мінімізувати фальсифікації з голосами заробітчан, поліція в Україні взялася за перевірку реєстру виборців. Сразу ничего не будет, но через несколько дней мы увидим, что гражданин такой-то был в Испании, но проголосовал одновременно в Яремче. Это что означает? Это означает 5 лет тюрьмы для того человека, который выдал этот бюллетень. Та не лише заробітчани спотворюють виборчу демографічну картину. Із цифрами плутанина на мільйони. У державному реєстрі чітко зазначено виборців в Україні 35 мільйонів. Щоправда, це з урахуванням Криму та окупованого Донбасу. У ЦВК порахували, що право голосу мають 30 мільйонів українців, а неурядові організації перед виборами заявляли лише про 25. Тож різниця разюча – в 10 мільйонів душ. Розширює поле для махінацій і внутрішня міграція. Проблема в міграції. Не тільки в зовнішній, внутрішній міграції. Скільки людей висмоктав Київ з областей, з міст, з сіл? Скільки людей висмоктав Львів, Дніпро, скільки Одеса? Ну, це величезні міста. Реальну кількість виборців та, власне, українців може показати лише перепис населення, який не проводили майже 20 років і постійно переносили. Можливо, не бачили якоїсь економічної доцільності, але перепис населення нам необхіден для того, щоб зрозуміти, скільки в нас загалом людей. Нову спробу порахувати українців запланували на 20-й рік. Зараз думають над нюансами проведення. Цього року ми сподіваємося, що перепис буде проводитися за новими технологіями, тобто з айпедами, не будуть сходити з папірцями. І тому треба зрозуміти, чи люди будуть пускати до квартири з айпедом. Можливо, хтось скаже, що там можна щось сфотографувати. Звідки я знаю, що людям прийде в голову. Коштуватиме це бюджет України орієнтовно 3 мільярди гривень. Та головне, аби перепис таки провели. Адже державним мужам занадто зручно жонглювати порожніми цифрами. Інна Томіна, Сергій Єрьоменко, Мар'яна Мартин та Юрій Ковальов. Подробиці виборів, телеканал Інтер. І в самому розпалі зараз голосування за українського президента у Сполучених Штатах. Через різницю в часі на виборчих дільницях там саме зараз збираються наші співвітчизники. Чи так там гаряче, як було на європейських дільницях, чи малолюдно, як було, наприклад, в Австралії? Запитаємо у Дмитра Анопченка. Він з нами на зв'язку з Вашингтона. Дмитре, наскільки активні сьогодні американські українці? Прошу. Колеги, вітаю. Вашингтон на зв'язку. Якщо ви питаєте, чи відрізняється тут голосування від тієї ж Європи чи Австралії, яку вже згадували, я вам скажу, так, відрізняється і дуже серйозно. Ну, а як саме, я просто зараз поясню. По-перше, тут, на Вашингтонській виборчій дільниці, записані виборці, які живуть по всій Великій Америці. Вони живуть у холодній Алясці, вони живуть у спекотній Флориді, навіть в Трінідаді і Табага. І так це не жарт. Ну, ви мені скажете, можливо, це формальність, можливо, люди не приїдуть. Я вас або розчарую, або здивую, вже як хочете, люди приїжджають. Ну, ось просто один приклад, те, що я бачив своїми очима. Сьогодні на 7 ранку, за годину до відкриття дільниці, ми приїхали, сподівалися, що будемо першими, побачили, що попри зливу, попри погану погоду, біля дверей стоїть пара, стоїть подружжя. Я запитав, звідки? Люди кажуть, ми з Флориди. Я кажу, ну що, дійсно з Флориди? Так. Тобто, дивіться, півдоби вони їхали до Вашингтона, о 7-й вони прийшли, щоб першими зайти в двері, і далі вони сказали, ми проголосуємо і поїдемо додому, бо в неділок на роботу. Ну, ось такі історії. Просто подивіться на цих людей, ось що вони нам самі розповіли. Ну, я ж депутат, я повинен бути першим. Моє прізвище депутат. Так що я хотів бути першим. І моя дружина десь тут приблизилась, так що
Перші два, що голосуватимуть в Вашингтоні, будуть депутати, очевидно. Ми живемо в центральній частині Флориди, маленьке містечко Окала. Їхали 14-15 годин десь. І таких ось чарівних. І таких от чарівних історій, як ви щойно чули, тут багато було сьогодні в Америці. Ну, зокрема, я розмовляв з людьми, які з Техасу. Хтось приїхав, хтось прилетів. Ну, тільки уявіть, це 4 тисячі кілометрів, так, на хвилиночку. Якщо машиною їхати, то, ну, годин 20 буде. Окей, люди приїжджали, але не від всіх можна чекати такого героїзму. Тому, на жаль, десь близько 7 тисяч людей у списках виборців на даний момент проголосували лише кілька сотень. Але це Америка, ми з вами маємо різницю у часі, 7 годин, тому ще півдня буде голосування, тому що чекають тих, хто може приїхати з далеких штатів, хто зранку виїхав машинами або бусами з того ж Огайо. Тобто люди ще приходитимуть. Тобто розуміння, скільки українських американців проголосують, ми поки не маємо. Єдине, що ми розуміємо, що закриється дільниця о 8-й, але за місцевим часом. І ось що нам сказав голова комісії, до котрої вони рахуватимуть бюлетені. Ми закриваємося о 8-й. Зараз в нас півтретій, тобто ще достатньо тривалий період, а потім, як показує досвід, 4-5 годин рахувати і оформлювати всі документи, які потрібно оформити для того, щоб завершити підрахунок і передати результат. Тобто десь до 7-ї ранку за Києвом? Сподіваюся, що може трошки раніше, але як, ну, за Києвом. Так, так, здається, так. Але будемо рахувати так довго, як треба, щоб порахувати правильно. Колеги, ну і знову ж таки, коли я вам кажу, що це Америка, тут на виборах, навіть на виборах українського президента, все не зовсім так, як в Україні або в Європі, то я вам наведу ще кілька прикладів. Ну, по-перше, до початку виборів багато американських українців дзвонили в комісію і пропонували, чи може їм комісія надіслати бюлетень поштою. Ну, ви здивуєтеся, скажете, що це за забаганки, але дійсно, в Америці на місцевих виборах, навіть на президентських, можна попросити комісію бюлетень тобі надішлють. Люди думали, на цих виборах теж так можна, ну, звісно ж, їм відмовили. Ну, ще один момент, на яких ще дільницях можуть співати український гімн. Бо просто чуєте, не знаю, чи бачите, але точно чуєте, що зараз відбувається. Ну, ось, навіть і так голосують. Ви знаєте, не скажу за Європу, але Америка одна з небагатьох країн, де ще збереглося це відчуття, ну, такого свята, коли люди приходять голосувати. Ну, і третя відмінність. Всім видають ось таку наліпку «Я проголосував». Її видають під час американських виборів, це частина процедури, а тут це волонтери зробили. І кожен, хто проголосував, так як і я сьогодні, він отримає ось таку наліпку. І коли потім з дільниці виходиш вже на вулицю, ну, всі розуміють, окей, це Україна йде. Він сьогодні був на виборах, він сьогодні голосував за українського президента. Колеги. Дякую. Про голосування українців у Сполучених Штатах нам розказав колега з Вашингтона. Ми продовжуємо обговорення. Наші гості тепер Тетяна Острікова, народний депутат від «Самопомочі», Тарас Качка, радник міністра закордонних справ України. І з хвилини на хвилину до нас приєднається ще Вадим Карасьов, політичний експерт. Пане Тарасе, давайте з вас почнемо. Щойно почули, побачили, як голосувала Європа, да, сьогодні вся Європа, Сполучені Штати Америки. На вашу думку, наскільки правильно було організоване голосування за кордоном? І нагадаю вам, що сотні тисяч українців все ж таки сьогодні проголосувати не змогли. Ну, на мою особисту думку, я, власне, в п'ятницю був в Варшаві і міг побачити на власні очі, як готувалося посольство до організації виборів. І справді очікували, що буде дуже велика черга. Справді так було. І я думаю, що це були останні вибори, коли, власне, у нас технологія організації виборів була важливіша, ніж вага тих голосів в президентських виборах. Тому що те, що ми побачили, наприклад, на виборах президентських в Австрії, на виборах президентських в тій самій Туреччині, коли роль закордонних виборців є настільки вагомою, що вона може бути навіть критичною. І думаю, що, власне, той факт, що ми на багатьох виборах... Турецькі кандидати в президенти навіть їздили в Німеччину агітувати. Я думаю, що, власне, той ажіотаж, який ми побачили на виборах по закордонних ділянках, засвідчує, що на наступних виборах однозначно агітація за кордоном і, власне, збільшення попиту на голосування буде абсолютно інакшої якості, ніж зараз. Сама залученість
тих виборців буде інакшою, ніж зараз. А з точки зору самої, власне, таких організаційних, бюрократичних процедур, то все було зроблено абсолютно вірно. Було єдине голосне рішення щодо Російської Федерації. Тут Центральна виборча комісія абсолютно правильно вчинила. Пан Вадим Карасьов до нас приєднується. Проходьте, пане Вадиме, не соромтеся. Поки ви до нас долучаєтеся, я вам задам наступне питання. Якщо результати екзит-полів, які ми зараз знаємо, будуть співпадати з результатами офіційними першого туру, як ви вважаєте, як на них відреагують на Заході і наскільки їх сприймуть, зокрема, того ж лідера цих перегонів Зеленського? Ми вже точно можемо говорити поки що про його лідерство. Ну, побачимо, якщо різниця між екзит-полами і остаточними результатами буде високою, так? А різниця між першим і другим місцем теж буде збільшеною набагато, чим в екзит-полах. Це одна справа. Ще один момент. А скільки буде рахувати ЦВК? Тому що в нас колись була практика, що і цілий тиждень ЦВК рахували голоси, і там дуже довго. Хоча результати вже більш-менш відомі. Тому, можливо, за два дні треба закінчити і вже дати попередні результати від ЦВК, і тоді все буде зрозуміло, що де можливі фальсифікації, чи... І ми взагалі тоді покладемо край цим спекуляціям на тему фальсифікацій можливих, там, викривлення голосування з мокрими печатками, чому явка там збільшилася, а не збільшилася. Тому моя порада для того, щоб все було спокійно, і другий тур пройшов вже так би, ну, більш-менш спокійно, як і перший тур, потрібно, щоб ЦВК якомога швидше підрахував голоси і дав попередні... Прийняття лідерства Зеленського на Заході, нагадую. А ви знаєте, що Захід вважає, що головне процедура чесних і справедливих виборів. Не результат, а сама процедура. Якщо процедура чесна, якщо вибори чесні і справедливі, неважливо, хто виграв. Тому що тоді виграє народ, тоді виграє суспільство, тоді виграють громадяни. Тому ніяких, я думаю, таких занепокоєнь, так, якщо там виграє Зеленський президентські вибори в цілому, я не думаю, що буде Все ж таки ви говорите про політичну реакцію, і Заходу, і Європи. Тетяно, а до вас тут як до економіста. Як ви думаєте, от готується, наприклад, в МВФ уже до перемовини з Зеленським? Як взагалі, що може взагалі змінити його перемога на президентських перегонах? Як його бізнес, український і західний, теж чекає? Я думаю, що МВФ, Світовий банк і всі наші іноземні партнери і кредитори, як такі фінансові інституції, так і приватні кредитори, уважно слідкують за перебігом наших президентських перегонів. Адже, ну, погодьтесь, це нормальна ситуація, коли кредитор позичив кошти, він хоче розуміти, що боржник, тобто в даному разі держава Україна, буде спроможною, що вона не буде в стані турбулентності, що тут не буде якихось, там, знаєте, вуличних акцій, протестів і так далі. Відповідаючи на ваше питання щодо Зеленського, варто подивитися в його економічну програму, адже поки що він є темною конячкою і не був ніколи у владі, і ми можемо судити про його економічну платформу, так само, як і наші іноземні кредитори, виходячи з тої програми, власне, яку він подавав як кандидат у президенти. Там записано кілька речей. Деякі речі є доволі розмитими. Наприклад, чесна конкуренція, боротьба з корупцією, там, підтримка малого підприємництва шляхом надання якихось там пільгових кредитів підприємцям і так далі. Запровадження податку на виведений капітал замість податку на прибуток. Але механізми, як це буде досягатися, на жаль, в цій програмі відсутні. І тут, знаєте, можна по-різному дивитися на цю ситуацію. Але я думаю, що найбільше і МВФ, і Світовий банк, і нас, свідомих громадян України, будуть цікавити такі речі. Якщо Зеленський стане президентом, чи буде повернутий Коломойському Приватбанк? Адже держава шляхом його націоналізації витратила більше 100 мільярдів коштів платників податків на те, щоб цю дірку заткнути, і на те, щоб, власне, перевести зобов'язання бенефіціарних власників Коломойського Боголюбова на державу Україна. Чи будуть припинені суди, лондонські і інші, в міжнародних юрисдикціях, відносно цих власників, які, власне, завдали цим державі збитків? Оці питання, я думаю, стоять на часі, адже всі говорять про можливий зв'язок даного кандидата з відомим олігархом. Зрозуміла ваша думка. Пане Вадиме, дивіться, зараз найгостріше питання – хто другий, хто третій, погодьтеся. Чи буде Захід втручатися в цю ситуацію і допомагати чи Порошенко, чи Тимошенко вийти у другий тур? Ну, якщо процедура більш-менш була витримана, так, і можна говорити про те, що вибори відбулися
конкурентні, конкурентні, справедливі і відносно чесні, то навряд чи тут хтось буде грати за конкретного кандидата. Тому що Захід ніколи не грав. Ви ж розумієте, про що я, да? Там, можливі телефонні дзвоники, що рахуйте чесно, або закрити глаза на нечесний підрахунок. Ну, якщо будуть якісь явні фальсифікації і це буде явно, то зрозуміло, що ні. Тому що, перш за все, буде збурене суспільство наше. Чого б не хотіли наші західні партнери? Пане Тарасе, ваша думка і взагалі тиск наших міжнародних партнерів, або контроль, назвемо, наскільки він був виборах? Якщо ми говоримо про друге-третє місце, конкретно про Петра Олексійовича Порошенка і Юлію Володимирівну Тимошенко, то дискусія з приводу їхнього можливого урядування як президентів точилося фактично весь минулий рік, особливо коли Тимошенко була лідером рейтингів, і тому, в принципі, багато хто з західних, там, всі західні партнери, так чи інакше, обраховували, розробляли свої стратегії, свої там прогнози. Ну і зустрічалися. Зустрічалися, відповідно, тому говорити про те, що є якась там ставка, хтось буде грати, навряд чи, очевидно, що пропрацьовується сценарій, що Юлія Володимирівна перемагає на виборах, відповідно, наскільки це кандидат, ну, президент, який працює. Тому в цих ситуаціях сенсу, власне, впливати немає жодного. Поки що немає. Абсолютно. Ну, давайте, ще підрахунок у нас не закінчився. Я вам поки дякую, ми продовжимо з вами цю розмову за кілька хвилин вже буквально, а зараз давайте ще раз подивимо, що відбувається в центрі виборчкомі. Нагадаю, там працює моя колега Ольга Бондарчук. Олю, які нові дані у тебе є і що відбувається у ЦВК? Прошу. Ще раз добрий вечір. Мушу сказати, що члени центру виборчкому нас особливо не балують увагою. Останній брифінг тут був лише о 17:00. І наступного разу члени ЦВК обіцяють вийти вже о 22:30, тобто за 15 хвилин. Ну і щойно тут з'явилася інформація ось на цьому табло щодо попереднього підрахунку голосів. Це мізерні поки що дані. Ми бачимо 0,11%. Це всього, ну, майже 3000 голосів, ну і за ними 30,5% голосів за у Петра Порошенка, 23% у Зеленського і 14% у Юлії Тимошенко. Ну і продовжують надходити дані щодо активності виборців. Але цифри на моніторі хоч і дуже повільно змінюються, і вони дають підстави говорити, що вибори в Україні таки відбулися. На цей момент явка становить 63,43%. Якщо поглянути на монітор, щоправда, це дані поки що зі 165 округів, а їх, нагадаю, 199. Ну, якщо поглянути на монітори, то майже вся карта зафарбована темно-зеленим кольором, а це означає, що явка виборців була високою. Отже, станом на 20-ту годину кияни показали хороші результати, майже 69% виборців проголосували. Захід традиційно активізувався ближче до вечора, теж понад 60%. І так само високий результат на сході. Луганська та Донецька області приємно вразили. Там майже 60% голосів виборців прийшли віддати свій голос. А от Південь трохи менш активний. Ну, а загалом половина виборців там скористалася правом голосу. Щодо порушень, то це здебільшого такі, скажу вам, класичні, в ЦВК їх назвали, несерйозними і такими, що не загрожують загальному результату. Я нагадаю, що за декілька хвилин до журналістів мають вийти члени Центрвиборчкому. Думаю, що вже будуть відомі попередні результати голосування. Отже, чекаємо початку брифінгу. Дякую, Олю. Це була моя колега Ольга Бондарчук із Центрвиборчкому. Ці президентські вибори вже сміливо можна назвати рекордними. І за витраченими сумами, і за кількістю кандидатів. Ну і зрештою за ефектом несподіваного результату. Отже, про рекорди президентських виборів 2019 стисло далі. 2,5 мільярди гривень. І це не повна, а лише бюджетна ціна цих президентських виборів. А ще кожен кандидат добряче на мільйони розщедрився на передвиборчу кампанію. І за кошторисом ці перегони одні з найдорожчих. Та й охочих посісти головне крісло цього року виявилася рекордна кількість. Попервах 44 претенденти. Щоправда, після всіх політичних торгів і рокіровок у довжелезному бюлетені залишилося 39 прізвищ. І 37 кандидатів, бо двоє вибули.
Площина всіх замовлених бюлетенів складає майже 5 квадратних кілометрів. Це 70 футбольних полів. Найдовшими в історії виборів України майже метровими бюлетенями для наочності вже й дорогу від України до Уругваю встеляли. Та розмір, як відомо, не головне. Йдеться про небачену досі кількість кандидатів. Для порівняння, першого року незалежності за президентство змагалися 6. У рік Помаранчевого Майдану – 26. І ось цього року – 39. І кожен із претендентів на найвищу посаду поповнив державну скарбницю на 2,5 мільйони гривень. У сумі вийшло близько мільярда. Теж своєрідний рекорд. Проте навіть ці внески не врятували бюджет. Політичні амбіції кандидатів пробили у виборчому кошторисі діру в 400 мільйонів. Бо лише на публікацію передвиборчих програм і декларацій в офіційних виданнях було витрачено майже 4 мільйони державних гривень. Утричі більше, ніж планували. А якби кожен із кандидатів реалізував своє право і призначив свого представника у виборчком, тоді загальна кількість членів комісії була б майже 1,5 мільйона. Однак цьому рекорду статися не судилося, бо скористалися зазначеним правом не всі. Адже чи не половина претендентів – кандидати технічні, які заради кандидатів реальних паслися на електоральному полі конкурентів. Та головний рекорд цих президентських виборів – інтрига і цілковита невизначеність, бо ніхто не взявся спрогнозувати, хто вийде в другий тур і хто, зрештою, переможе. Ми повертаємося до штабів лідерів цих виборчих перегонів, принаймні за даними екзит-полів. Що зараз відбувається в штабі Петра Порошенка? Наша Ксенія Барвіненко продовжує там своє чергування. Зараз вона з нами на зв'язку. Тож, Ксенія, чи є якісь нові заяви зі штабу? Олексію, ну нарешті після закриття дільниць, після оголошення перших результатів екзит-полів, після виступу Петра Порошенка, нам таки вдалося поспілкуватися із керівниками штабу. Всі чекають на офіційні результати і кажуть, що покладатися поки на попередні результати. Що нам сьогодні треба більш чіткий вести діалог з українцями, пояснювати, що ж таке посада президента, і що ми говоримо зараз не про парламент, і що ми зараз говоримо про захист суверенітету, ми говоримо про перспективу України як європейської країни. Тим часом гості потроху покидають штаб Петра Порошенка, та і сам Петро Олексійович вже поїхав з мистецького арсеналу. Тут залишилось кілька членів команди, аби зустріти нові результати екзит-полів, а їх чекають менш ніж за півгодини. Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Барвіненко з останніми новинами зі штабу Петра Порошенка. А Олена Зоріна і далі працює в штабі Володимира Зеленського. Вона на зв'язку зі студією. Олено, чи надалі там так само весело, як було раніше? Що взагалі відбувається? Англійського міста, італійського міста, німецького міста. Олексій, власне, розваги продовжуються. У ці хвилини триває неформальне спілкування і розпочалася інтелектуальна гра. Квіз, а попереду кілька брифінгів, в тому числі анонсували виступи і відповіді на запитання журналістів кандидата Володимира Зеленського. Також по півночі підбиватимуть підсумки результатів цих виборів і згодом говоритимуть про паралельний підрахунок голосів. А поруч зі мною політконсультант команди З Дмитро Разумков. І отже, Дмитре, можемо з вами говорити про попередні результати. Вже маємо результати екзит-полів. І, власне, як ви сприймаєте таке лідерство? І чи вірите ви, що вдасться зберегти це лідерство до другого туру? Смотрите, это не один экзит-пол, это как минимум два экзит-пола, которые показали фактически идентичный результат. Скажем так, по нашему внутреннему ощущению и пониманию они абсолютно совпадают с тем, что есть. Там, ну, разбеги очень небольшие. И это является достаточно серьезным подтверждением того, что результаты по ЦВК должны быть такими же. Тем не менее, мы прекрасно понимаем, что наши оппоненты готовы пойти на многое, но будем надеяться, что в борьбе за власть они не будут готовы рискнуть страной. Чи важливо вам, з ким виходити у другий тур? З Тимошенко чи Порошенко? Ні, не принципіально, тому що, навіть глядя на ці рейтинги і на прогнози соціологів, рейтинги Порошенка і Тимошенко в сумі равны рейтингу Зеленського. Тобто отрив більше, ніж колосальний, там, більше 13% від першого преслідувателя, якщо ми говоримо об цій соціології. Якщо ми подивимося на результати соцісследування, то во втором турі Зеленський побіждає Порошенка більше, ніж в два рази.
И, ну, скажем так, это подтверждается теми социологическими исследованиями, которые уже наблюдаются на протяжении нескольких месяцев. Поэтому, если мы говорим о честных, прозрачных выборах, нам абсолютно все равно, кто будет с нами во втором туре. И вот, власне, про честность цих выборов, чи вы вважаете их честными? Это самые грязные выборы, которые были в Украине. В них применялось много разных технологий. Об этом говорили журналисты, об этом говорили правоохранительные органы. Будем надеяться, что часть хотя бы этих механизмов были пресечены. И будем надеяться, что в избирательных комиссиях не пойдут на дальнейшую фальсификацию выборов, которая бы могла изменить волеизъявление наших граждан. Надеюсь, что все будет хорошо, и там завтра мы получим подтверждение в тем экзитполам, которые сегодня увидели. Дякую, Дмитро. Власне, це була думка Дмитра Разумкова, політконсультанта команди Володимира Зеленського. Олексію. Дякую, Олено. Передай подякую пану Дмитру за інтерв'ю. Нагадаю, на прямому зв'язку був штаб команди Володимира Зеленського. Отже, поки в штабі Зеленського радіють, оскільки по всіх екзитполах він в лідерах, то в штабі Юлії Тимошенко результати екзитполів категорично відкидають і беруть під сумнів. У штабі проводили свої альтернативні опитування, а зараз там уважно стежать уже за підрахунком голосів. Докладніше про те, що відбувається в штабі Юлії Тимошенко, розповість моя колега Катерина Лисенко. Катю, слухаємо тепер тебе. Так, Олексію, дійсно, тут зараз сконцентровані лише на одному, на паралельному підрахунку голосів. Кожну хвилину тут долітають якісь дані з виборчих дільниць. І на останню хвилину штаб Юлії Тимошенко обробив 29 протоколів з мокрими печатками. Які результати, що показують протоколи, ми розпитаємо у народного депутата Сергія Власенка. У нього є цифри. Пане Сергію, розкажіть, які результати у ваших спостерігачів? Добрий вечір. Ну, по-перше, я би ще раз звернув увагу на те, що, на жаль, починаючи від початку виборчої кампанії, соціологія стала маніпулятивною, а відтак, звичайно, екзит-поли стали здебільшого маніпулятивними. Ми почали, як і анонсували раніше, отримувати перші протоколи. Така дуже погана копія. Ми отримали це протоколи з дільниці 320-686, це округ 91, Київська область. Згідно з цим протоколом, за Володимира Зеленського проголосувало 25% голосів, за Юлію Тимошенко 22,38, за Петра Порошенка 19,1. Тому я закликаю ще раз всіх, знаєте, не переоцінювати дані оцих екзит-полів, які абсолютно очевидно були готові ще вчора, а дочекатися все-таки реальних оригіналів протоколів, або, як люблять говорити наші глядачі, протоколів з мокрими печатками. І лише на підставі цих протоколів робити якісь висновки. Тобто ми постійно почали отримувати копії, фотокопії цих протоколів. Ми очікуємо, що завтра ми будемо мати оригінали цих протоколів, тому що за законом кожен член дільничної виборчої комісії, кожен спостерігач повинен отримати свій екземпляр оригіналу. Ми будемо мати оригінали з усіх дільниць. Ми проведемо паралельний підрахунок і, звичайно ж, повідомимо про нього громадян України. Єдине, що хочу нагадати, ось там на задньому плані результати екзит-полу, які зробила команда Юлії Тимошенка, провівши опитування людей на більше ніж 18 тисяч дільниць. Ще одне питання до вас. Ви особисто вірите, що Юлія Тимошенко буде у другому турі, чи зможе вона поступитися владою? Ви знаєте, поступитися чим, пробачте? Владою. А у неї влади сьогодні немає. Юлія Володимирівна Тимошенко – опозиційний депутат Верховної Ради. Я думаю, що Петру Олексійовичу треба поступатися владою, пакувати валізи. А ви знаєте, я дуже добре пам'ятаю результати екзит-полів 2004 року. 2010 року, коли теж з усіх екранів телебачення нам говорили, що переміг інший кандидат. А потім були паралельні підрахунки, потім були різні події, і потім були абсолютно інші дані, ніж ті, які були в екзит-полах. Ви знаєте, питання не в тому, чи я вірю, чи я не вірю. Ну, принаймні, перший протокол, який я вам озвучив, говорить про те, що Юлія Володимирівна впевнено виходить у другий тур з Володимиром Зеленським. Тому давайте дочекаємося результатів, давайте проаналізуємо дані всіх протоколів і після цього зробимо об'єктивні, а не маніпулятивні висновки. Тим більше, ви знаєте, я думаю, що якби Петро Олексійович був спокійний і вважав, що все добре, він би точно не ставив по всьому Києву сцени телеканалу «Прямий» для того, щоб зомбувати людей і розказувати, як у нього все добре.
Дякую за відповіді. О півночі ми очікуємо наступні результати оброблених протоколів з мокрими початками, і тоді зможемо дати більш свіжі дані. Олексію. Подякую тобі, Катерино, і пану Власенку. Це була моя колега Катерина Лисенко зі штабу Юлії Тимошенко. І вже готові останні дані національного екзит-полу станом на 20-ту годину, тобто на час закриття виборчих дільниць. Останні цифри вже знає мій колега Олексій Пшемиський. Він зараз перебуває в Укрінформі, де соціологи саме оголошують найсвіжіші дані. Отже, Олексію, вітаю. Чи змінилось рокірування кандидатів? Олексію, вітаю знов. Власне, нам вдалося отримати фінальні результати національного екзит-полу, раніше запланованої на 11-ту прес-конференції. І я думаю, що, власне, наші глядачі зможуть найпершими почути останні цифри. Отже, підсумки національного екзит-полу президентських виборів 2019. Незмінний лідер – це Володимир Зеленський – 30,6%. Петро Порошенко – 17,8%. Юлія Тимошенко – 14,2%. Юрій Бойко – 9,7%, Анатолій Гриценко – 7,1%, Ігор Смешко – 6,5%, Олег Ляшко – 4,7% і замикає вісімку лідерів Олександр Вілкул – 4%. Отже, як бачимо, цифри майже не змінилися, як і незмінні лідери цих президентських перегонів. Зазначу, що національний екзит-пол враховує не всі результати голосування українців, а саме не враховує голоси, які були віддані за кордоном, а також у військових частинах та виправних установах. Але попри це, похибка цього екзит-полу складає не більше 1,3%. І, власне, скажу, що вже 15-й раз поспіль проводиться цей екзит-пол, і історично його цифри майже не відрізняються від офіційних даних Центру виборчкому. І зазначу, що, як заявила голова фонду демократичні ініціативи Ірина Бекешкіна, у разі, якщо ці результати будуть суттєво відрізнятися від офіційних, можна буде говорити про можливі факти фальсифікації виборів. Отже, власне, така висока довіра до національного екзит-полу. І, власне, такі результати голосування. Олексію. Дякую, колего. Нагадаю, це був Олексій Пшемиський із останніми даними національного екзит-полу станом на 20-ту годину. Продовжуємо розмову з нашими гостями. Це Тарас Качка, Вадим Карасьов, Тетяна Острікова. Пане Вадиме, дивіться, що ми побачили. Цифри не різняться майже, да? Між 18 годинами і 20. Що важливо почули, як на мене, зі штабу Юлії Тимошенко? Здаватися там взагалі не збираються. Яким може бути по накалу, по ступеню накалу, це протистояння за вихід у другий тур? Ось боротьба між другим і третім. Як ви вважаєте? Ну, по-перше, там здаватися не збираються для того, щоб захистити результати виборців своїх. Це дуже важливо. Це, до речі, робить кожен штаб. Так? Тому з цієї точки зору треба говорити про те, що вони будуть опротестовувати результати виборів. Ну, це вже буде інший крок. Так? Для цього є суди, судова гілка влади, і там, очевидно, це буде. Але потрібно, щоб ми знали завжди правильні цифри. Так? Чесні цифри. Тому що екзит-пол – це все-таки попередні цифри, це попередні результати. Побачимо, які результати будуть ЦВК, Центральної виборчої комісії. Так що, я думаю, нічого в цьому страшного немає, коли кожен штаб захищає результати своїх виборів. Що стосується першого-другого туру, так, питання було ваше, який воно буде? Ну, дивіться, це 3 тижні. Це фактично окрема виборча кампанія. По-друге, все буде залежати від того, який розрив буде остаточний між першим переможцем першого туру і другим фіналістом. Так? Якщо це більше 10%, дуже важко буде нагнати. Якщо це менше, там 5-7%, таке вже було в Україні. В 1994 році Кравчук в першому турі випереджав Кучму на 7%. Кучма розслабився. Але Кравчук розслабився, а Кучма виграв вибори. Вибрав 14 липня 1994 року. Тобто прецеденти такі були. Але якщо розлив більше 10%, буде важко нагнати його. По-друге, тут спрацьовує, буде працювати що? Всі проти діючої влади, так? Тому що, дивіться, хто у нас там перші 6-7 претендентів, так, з результатами, там майже всі опозиціонери і протестувальники. Це протестні голоси. Тільки один кандидат, це діючий президент, він представник влади. Тому от як спрацює між першим і другим туром? Чи оця конфігурація, вона залишиться, всі проти влади? Чи все ж таки Порошенко вдасться патріотичний електорат Тимошенко і Гриценка на свій бік перевербувати або мобілізувати? Це дуже важливо буде. Хоча
сам Гриценко і Тимошенко не будуть підтримувати Порошенка. Але є виборець, такий, який може зробити все таки вибір на патріотичні якісь гасла, аніж на незрозумілого, все ж таки, молодого і поки що не політика, а все ж таки більше актора. Так що тут буде головна інтрига. Так, як буде діяти штаб Зеленського, так? Чи будуть вони в ефорії? Якщо вони в ефорії зараз, то я б не рекомендував. Тому що все тільки починається. Але дивіться, все ж таки, от зараз, на перспективу найближчої доби і кількох діб, головне прорватися все ж таки у другий тур. І, пане Тарасе, от ви, як людина досвідчена в політиці, не лише в закордоні, ви не дасте мені збрехати, що дуже важливе питання тут, а за кого встануть силовики? Як ви вважаєте? Як буде розіграна ця карта по підтримці виходу на другий тур? Ну, по-перше, силовики досить показово ставали так на бік процедури, та принаймні формально говорили про те, що процедура понад усе. Навіть якісь такі надмірні були коментарі щодо заборони агітації, навіть в соціальних мережах і так далі. Був наголос на цьому, тому справді показово ловили, да, показово сітки викривали, і сітки від різних кандидатів. Тому я думаю, що насправді теж тут така нова в цьому сенсі кампанія, досить цікава. Я думаю, що продовжуючи те, що говорив пан Вадим, що насправді досить цікаво, що якщо ми говоримо про Зеленського і Порошенка, то на відміну від інших кандидатів, та, які відсіялись, якщо це так і справді станеться, тому що треба чекати результатів ЦВК, то це вибір між різними видами майбутнього і різними видами минулого. Тому що ті кандидати, які відпали, вони фактично... Вони кандидати з минулого, опозиційного, там, з досвіду експертного, чи з різних варіантів минулого. І от тепер виборцю фактично стоїть вибір між тим, яке майбутнє вони обирають. Або таке помірковане, яке представляє чинний президент, і таке, або якесь несподіване, яке досить загадкове, яке пропонує Зеленський. Тому я думаю, що насправді результати другого туру можуть бути не дарма, взагалі фантастично інакше. Недарма закордонних справ. Як справжній дипломат, ви так гарно про все розповіли, просто не відповіли на моє питання. Силовики когось будуть підтримати відкрито? Чи... В жодному разі. Відкриті, тому що вони дуже сильно вклалися в те, щоб показати дотримання пані процедур. Пані Тетяно, до вас, як завжди, до вашої співочої мови цифр, в яких ви дуже гарно розумієтесь, як у всій економіці. Зараз багато експертів і політиків передрікають, що другий тур, він може бути і відтермінований, тому що країна будуть судові розгляди, вуличні акції протесту, які будуть впливати на термін другого голосування. Якщо воно не відбудеться 21 числа наступного місяця, як оця пауза відобразиться на бізнесі в першу чергу і на сприйняття України в очах західних бізнес-партнерів? Ви знаєте, перемога Зеленського, от я вважаю, що це, власне, вирок українського народу цій владі. Докерувалися. Бо не можна піднімати податки і одночасно красти в Укроборонпромі. Не можна виводити гроші в офшори і одночасно ініціювати оподаткування заробітчан. Розумієте? Не можна говорити, що ми боремося з корупцією і скасовувати статтю про кримінальне збагачення в Кримінальному кодексі. Тому на цих виборах ті, хто підтримав Володимира Зеленського, вони проголосували не стільки за, скільки проти. Проти чинної влади і проти консервування тої ситуації, як вона є. І зараз головна інтрига, як правильно політичні експерти говорять, в тому, чи буде Юлія Володимирівна Тимошенко подавати позови, і чи будуть штаби Тимошенко і Порошенко сперечатися між собою за ці кілька відсотків різниці. Для цього дійсно треба дочекатися протоколів з мокрими печатками. Якщо ж почнеться оця, так би мовити, колотнеча і тяганина, то треба розуміти, що сюди не будуть заходити інвестиції серйозні, бо жоден інвестор не зайде в нестабільне економічне середовище. Довіри до влади не буде. Більше того, в цій мутній воді, як завжди, силовики, от колега дуже дипломатично сказав, але ж ми розуміємо, що коли влада займається не керівництвом державою, то силовики починають займатися заробітчанством. Грати свою гру і займатися заробітчанством. Там пішли на митницю, зупинили митне оформлення, розумієте? Там десь хабар за видачу якогось дозволу і так далі. Тобто бізнес, як завжди, буде страждати. І найголовніше, ви знаєте, що ми не пройшли ревізію Міжнародного валютного фонду. Технічна місія тут була, і вона поїхала з України, сказала, що будемо дивитися, що ви зробите до травня. А до травня ні мало, ні багато треба поновити у Кримінальному кодексі відповідальність за незаконне збагачення. Хто цим буде займатися, якщо будуть суди, і парламент в цей час буде не зовсім дієздатним.
Да? Тому що президентська сила буде зайнята агітаціями, судами, там, фальсифікаціями, підкупами, штабною роботою. Тобто висновок один. Треба все зробити максимально прозоро і встановлений висновок законом один. Термін. Для стабільної економіки потрібна стабільна влада і потрібна довіра до цієї влади від бізнесу. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Тетяна Острікова, Вадим Карасьов, Тарас Качка відповідали на мої питання. Коли повинен і коли може бути другий тур виборів, якщо продовжиться суперечка між другим та третім номером? Це дуже цікава тема, але обсудимо ми її вже після реклами. Ви дивитесь подробиці вибору, ми продовжуємо. Окрім національного екзитполу, останні результати, якого ми вже озвучили, і штаби, і телеканали проводили свої опитування. Зокрема, і наші колеги зі 112-го каналу. Отже, за їхніми даними, теж лідирує Володимир Зеленський. У нього майже 31% голосів. Друге – Петро Порошенко, неповні 19%. На третьому місці Юлія Тимошенко, у неї 13,7%. Четвертим іде Юрій Бойко, за нього віддали голоси 10%. Майже 7,5% у Анатолія Гриценка. Він п'ятий. Майже на 1% менше Вигоря Смишка. За ним Олег Ляшко. 4%. Далі на восьмому місці Олександр Вілкул. У нього більше, ніж 3%. Ще менше в Руслана Кошулинського. Повторю, це дані екзитполу, які проводив телеканал 112. Ну, що однозначно зрозуміло вже сьогодні, без другого туру на цих виборах не обійтися. Головна інтрига поки що – боротьба за друге місце. Як довго чекати відповіді на запитання, хто саме боротиметься у другому турі, коли він, власне, відбудеться, і коли саме ми дізнаємося ім'я наступного президента? Нам все це зараз нагадає наступна невелика довідка. Уже відомий переможець виборів – це громадянин України, старший за 35, який володіє державною мовою, останні 10 років живе в Україні. Це неодмінний профайл для кожного з майже 4 десятків кандидатів у цих президентських перегонах. Хто ж із них добіжить до головного крісла? Очевидно, ніхто не подолає цієї дистанції за один тур. Точно імена двох лідерів стануть відомі протягом наступної доби, а от офіційні результати першого туру повинні оголосити до 10 квітня. Далі головний політичний батл – другий тур. Він запланований на 21 квітня. Оприлюднять результати до 1 травня. Інавгурація переможця має відбутися до 3 червня. Однак ще до того, 19 квітня, головні суперники можуть зійтися в словесному бою на теледебатах. Депутати від коаліції вже навіть законопроект подали, щоб дебати були обов'язковими. За ним, хто відмовиться від дискусії, має зійти з перегонів. Та чи встигнуть зв'язані розглядом закону про мову депутати проголосувати цей документ? Питання відкрите. Чергова зміна гостей у нас. Олег Устенко, економічний експерт, приєднався до нас. Також Олександра Решмеділова, політичний експерт. Олександр Ольшанський, експерт з інформаційних технологій. Та Юрій Павленко, народний депутат від опозиційної платформи «За життя». Дякую, друзі. Дуже вам вдячний за те, що знайшли час в сьогоднішній дуже непростий вечір. Я розумію, що ви сьогодні на розрив просто між телеканалами. Перше питання, пане Олександре, до вас. Ось це лідерство Зеленського. Як ви його оцінюєте? Це результат кампанії в інтернеті, в першу чергу? Ну, і в інтернеті, і в інстаграмі, в фейсбуці, але ну, взагалі він дуже вміє працювати з медіа. Тобто у нього є контент, тому є чого показувати. А якщо дивитися на, наприклад, Петра Порошенка чи Юлію Тимошенко, у них немає контенту. Тобто що вони показують? Про який контент ви говорите? Вони показують мітинги. Не про телевізійну картинку і серіал? Серіал, так, це теж контент. Але це не контент кандидата на пост президента. Так, але це впливає, на людей. Тобто, якщо, ну, хто дивиться мітинги? Ну, можна подивитися один мітинг. Ну, хто буде дивитися 5 мітингів? Ну, це ж неможливо, так? Тобто, він перевів компанію в медійну площину. І в медійній площині він Бог. Ну, тобто, і він зміг донести смисли свої до молоді навіть. Я сьогодні був на участках, і дуже багато людей у віці 18-21 рік, тобто людей, які голосують вперше в своєму житті. Йому вдалося підняти цих людей і піти голосувати, йому вдалося асоціювати себе зі змінами у державі,
із якимось надіями людей. І це він зробив завдяки медійній кампанії. Ось ця його кампанія, ось цей його результат, приголомшливий, там, можливо, так, для багатьох. Про що ми зараз можемо говорити? Про одиничний випадок от такої вдалої медіакампанії? Чи про те, що українська політика і український виборець міняються? Українська політика, український виборець, українські медіа змінилися. Тобто, що сталося? Що зараз відбувається? Зараз покоління тих людей, які, ну, цей прошарок політиків, які 60-55 років, у них зараз завдання, як віддати цей штурвал комусь. Їм потрібні, якщо кажуть, що у нас не працюють соціальні ліфти, то нам потрібні соціальні ескалатори зараз. Тому що нам потрібно в політику, ну, тисячі людей залучити за 5 років. Бо через 5 років ці люди, вони відійдуть. А хто це візьме? І Зеленський – це феномен зміни поколінь. Тобто за нього ж, ну, ми ж бачили всі соціологічні опроси. Тобто там молодь за нього голосує. І йому вдалося це донести. Ну, це феномен, ну, але це… Ну... Зрозуміло. Пані Олександра. Що ми зараз спостерігаємо перші години, це що? Війна екзит-полів. Да? Я вже не перший раз в цій студії сьогодні говорю, що найголовніша інтрига найближчих кількох діб – це боротьба за пекло, за друге і третє місце. Всі хочуть, зрозуміло, на друге. Чи вплине ця війна екзит-полів, яку ми зараз спостерігаємо, на результат боротьби між Тимошенко і Порошенко, чи ні? Дивіться, насправді ми спостерігаємо війну екзит-полів, яке спостерігала війну соціології, і навіть певні маніпуляції бачили. Але треба розуміти, що ми живемо в такій країні, де будь-які результати, навіть привітання і звернення кандидатів, нічого не варті, а протоколи з мокрими печатками вирішують багато чого. Я хотіла ще додати питання щодо контенту. Розумієте, що багато старих політиків або політиків, які довгий час знаходилися в політичному просторі, вони діють і спілкуються в соціальних мережах як звітність. Це фотозвіт, відео звіт, будь-який, навіть їхні пости, це певна звітність. Або якщо цей меседж, вони мають все одно не інклюзивну форму. А ось контент, який продукує команда Зеленського, він тотожний з тим, як отримують популярність блогери, як вони отримують свою аудиторію. Вони спілкуються, вони до них легко можна отримати фідбек від їхньої аудиторії. Угу. Тобто вони з ними на одній хвилі. І ось Зеленський, він не продукував політичних смислів, він не продукував, скажімо, політичної боротьби між конкурентами. Він спілкувався зі своїм адресним, можливо, молодим, а можливо, і не молодим виборцям. Тому що зараз цікаве, хто реальний виборець Зеленського. Його треба ідентифікувати. Його так зване ядро. Ми в цеху ще не можемо до кінця зрозуміти, хто той виборець. Це може бути і молодь, тобто, скажімо так, молоді українці пішли на виборчі дільниці, це після 2000-х років, а їхні батьки зараз знаходяться за кордоном і заробляють гроші. Ну, цей приклад Зеленського успішний, який ми бачимо на першому турі, це все відкриває вікно можливостей для інших кандидатів? Так, це показує, наскільки важлива медійна присутність. Угу. І не тільки в політичному сегменті, тобто далі буде, і ваш прогноз ще далі буде. Ви погоджуєтесь, да, з попереднім експертом. Пане Юрію, що на опозиційні сили далі очікує? Не можу про вас про це не питати. Після такої поразки Вілкула, яка була сьогодні, да? Чи можливо говорити про об'єднання заново опозиційних сил чи ні? Ну, насамперед, я ще раз хочу нагадати, що Юрій Бойко подякував кожному виборцю, хто прийшов на вибори, хто віддав свій голос за нього, як за кандидата в президенти України, так, власне, і за лідера головної опозиційної сили, опозиційна платформа «За життя». Ну, фактично, ми розпочали і виборчу кампанію парламентську сьогоднішнього дня. Крім того, якщо говорити, про остаточний результат, то я думаю, результат уже з мокрими печатками підсумковий буде дещо вищий, ніж показують екзит-поли, тому що десь більше 20% людей відмовлялися відповідати тим, хто проводив опитування. І переважно це люди, які голосували за опозиційних кандидатів. І значна частина, я впевнений, там є наших виборців Юрія Бойка. Що стосується наступних дій, в якому форматі піде опозиційна платформа «За життя»,
після оприлюднення остаточних результатів виборів відбудеться політрада, відбудеться з'їзд і буде ухвалене остаточне рішення. Але те, що, на жаль, от команда, яка йшла з Олександром Вілкулом, вона значно зменшила шанси кандидата від опозиції, війти реально в другий тур. На жаль, це факт. На жаль, голоси Олександра Вілкула можуть виявитися голосами Петра Порошенка, а фактично Олександр Вілкул виступив як технічний кандидат Петра Порошенка по розколу опозиції, яка представляла переважно виборця Сходу і Півдня України. Я думаю, що для нього це серйозний і особистий політичний провал. Ну і, власне, для тої політичної сили, яку вони намагалися будувати, створюючи такий розкол, створюючи негативне поле, ображаючи своїх вчорашніх соратників. Думаю, люди це побачили і зрозуміли, що справжній кандидат, який здатний їх захистити, той, хто здатний відстоювати їхні інтереси, це Юрій Бойко. І результати, думаю, голосування це остаточно підтвердять. Пане Олеже, у вас які настрої після першого туру, після даних екзит-полів? Як ви вважаєте, це голосування, воно дасть поштовх, нове життя українській політиці, українській економіці? Я би вот что сказал. Если говорить по поводу экономики, экономика это же не просто цифры. Это еще и в том числе ожидания и доверие. И президент Порошенко показал уже определенный какой-то уровень доверия. Что-то было сделано, очень многое не было сделано. Мы видели с вами притоки прямых иностранных инвестиций, они были крайне низкие. Но достаточно сказать, что в прошлом году 1,7 миллиарда долларов получили инвестиции, а максимумы наши исторические были 10 миллиардов. Не все ты можешь объяснить войной. И когда идет смена политической элиты, как правило, люди склонны ожидать лучшего. Они живут лучшими ожиданиями, более какими-то хорошими перспективами. И это относится и к инвесторам, и к экономике. И когда идет смена элиты в любой стране, особенно в стране, где вот недоразвитые, если хотите, демократические институты, как Украина, еще неустойчивые, то всегда есть ожидания, вот когда власть меняется, то тогда может стать лучше. И такими ожиданиями живут все, в том числе и инвесторы. Вот почему был этот феномен Ющенко, когда был дополнительный приток прямых иностранных инвестиций. Просто не из-за чего. Просто потому что ждали чего-то хорошего. Украина заживе по-новому, да. Быть честным и вот почему, кстати, был парадокс, почему не было, в общем-то, этого всплеска инвестиций, когда в офисе на Банковой оказался текущий президент Петр Порошенко. А поэтому зараз, я думаю, думаете, что... Как будут себя поводить иностранные инвесторы? Сегодня они дивляться с надеей на результаты? Я думаю, что, во-первых, для очень многих нерешенных, для очень многих и инвесторов, и кредиторов, и всех экономических субъектов, агентов, не решен вопрос, а насколько правдивы вот эти результаты экзит-полов, которые мы видим. Интрига все равно остается, и она действительно очень принципиальная для очень многих. Кто будет во втором туре? Это Зеленский и Тимошенко, или это действительно Зеленский и Порошенко? И мы слышали заявление из штаба Тимошенко, например, по поводу... Зеленский и Бойко. Мы рахуем. Вот, например, как вариант. Интрига остается только в том случае, если есть... Зеленский номер один и кто-то еще, но не Петр Порошенко. Если это Петр Порошенко, то интриги никакой нет. Интриги нет, потому что тогда побеждает любой, ну, как мы видели по предыдущим социологическим обследованиям, если мы в них реально верим. Но тут тоже есть еще серьезный вопрос у меня, связанный, а мы можем или не можем доверять этим социологическим исследованиям? И у меня есть серьезные подозрения, связанные с тем, что... В экономике есть тоже называется, когда у тебя есть общая масса, называется, ну, по-английски это population, да, вот как бы все есть у тебя население, и у тебя есть потом называется sample, или как мы его называем, выборка. Но для того, чтобы соответствовать всему этому, ты должен копировать полностью вот все население. Сколько у тебя есть женщины, мужчины, такая-то возрастная группа, профессии, деревня, городской житель и так далее. И здесь у меня есть серьезные опасения, связанные с тем, что украинская социология, она недостаточно адекватна. И вот почему мы видели с вами то какие-то всплески, то какие-то падения, и вроде бы как ты не можешь их объяснить. Можливо, неадекватно, можливо, не совсем честно. Поэтому и тому вот, у нас резняться.
Поэтому интрига как раз из-за этого остается. Так, пан Александр, можете задать. Но это, ну, означает, мы зрозуміли. Это означает, что в экономике появился серьезный знак вопроса. Как будет идти дальше ситуация? Нам надо дождаться понедельника, когда мы будем видеть уже официальные какие-то результаты, а потом заявление из тех штабов. Пан Александр, я бы хотел додать еще с экономичного сенсу. Теж, ну, если розглядати программу Зеленського, его зустрічі с бизнесом, там, такі, ему удалось донести, что он что-то изменит. Тобто у Петра Олексійовича у нього немає цього ресурсу. Чому? Тому що йому, коли він каже, я зміню, то йому, йому одразу кажуть, а чому ви це не зробили там вчора? Ну, тобто тут є деяка проблема, і будь-яка людина, яка буде зараз опонувати Петру Олексійовичу, вона має цей ресурс, бо вона може казати, я буду змінювати на краще. І Зеленський, ну, ці зустрічі з бізнесом були дуже вдалі. Тобто він сказав, що він зробить там податок на виведений капітал, що він розбереться з фондом, ну, ЄСВ. Ну, тобто він, йому вдалося це донести. Зрозуміло. Розуміти, що кампанія продовжується. Продовжується. Зараз іде підрахунок голосів. Зараз найцікавіше, напевно, етап цієї кампанії. Дуже важливо сьогодні захистити той результат, який є, і цим займається кожен із штабів. Зараз члени дільничних виборчих комісій, спостерігачі, довірені особи знаходяться в окружних виборчих комісіях. Іде цей підрахунок. Я не виключаю, що все-таки влада буде намагатися максимально збільшити результат кандидата, якого вони відстоюють, бо задіяні всі можливі адмінресурси обласної адміністрації, районних адміністрацій. Я не сподіваюся, що противники закидують все це скаргами, результатами своїх. Все це зараз контролюється, тому тут головне не розслаблятися, а довести до фіналу, до остаточних протоколів. Пані Олександро, ви хотіли щось додати? Я хотіла додати до думок щодо того, який клімат, так, або які очікування є. Треба розуміти, що пан Зеленський принципово інакше вів своє позиціонування. Він не продукував смислів, він слухав. І це вкрай важливо. В нас є величезний запит в багатьох секторах, де їх взагалі роками, цілими електоральними циклами не чують. І навіть ось ця ілюзія бути почутими, вона могла надати надію і, наприклад, не тільки молодь залучити, так, а й інші електоральні групи. Це вкрай важливо. Але є інші моменти, наприклад, коли ми говоримо про вкрай важливе співвідношення економіки і політики. Були кандидати, які серйозним базисом виносили економічні програми. Хоча це і не входить в прямі обов'язки президента, але про економіку Але це так гарно продається, пенсії, але ось ці питання, вони в нас будуть з'являтися вже на парламентських. Це вже точно стане базисом. Це вже точно тоді зіграють, і для майбутньої конфігурації коаліційної. Тобто, якщо будуть близькі смисли, близькі позиції, це надасть можливості гуртуватися. Ну і важливо, в принципі, хто буде наступним прем'єром і які будуть відносини між президентом і Кабміном. Зрозуміло. Продовжимо трохи згодом з вами. Зараз поговоримо про вибори як бізнес на політичних амбіціях. Де одні витрачають мільйони, а інші заробляють копійки. А скільки грошей пішло неофіційно? Наталія Шумакова склала приблизну ціну президентства. Тисячі білбордів і сотні годин телереклами. Бомбардувати виборця велетенськими масивами реклами. Цілі армії агітаторів та спостерігачів. Це порушення виборчого законодавства, трудового законодавства і податкового законодавства. І мільярди витрачених гривень заради народної любові. Тож яка вона ціна президентського крісла? Отже, рахуємо по порядку. Лише за реєстрацію кандидатом кожен заплатив по 2,5 мільйони гривень. Суму застави повернуть лише двом – тим, хто вийде в другий тур. Та це лише верхівка фінансового айсберга політичних амбіцій. Ми можемо прогнозувати сьогодні, що топ-кандидати витратять понад півмільярда гривень кожен. Фактично, 100% понад півмільярда для кожного кандидата. Це понад 20 мільйонів доларів коштувала кампанія. Це офіційні тільки гроші. Виборчий бюджет кожного кандидата можна поділити на білий і сірий. Із білої казни, тобто з грошей, які мали приходити через виборчий фонд, претенденти отримували штаби, оплачували свої тури країною і рекламу. До речі, кожну другу білу гривню кандидати витрачали саме на неї. Величезні білборди всюди, уздовж трас і міських вулиць.
Візьмемо, до прикладу, ось такий сітілайт. Він коштує від 3 до 20 тисяч гривень на місяць. Все залежить від міста і місця розташування. Та навіть якщо кандидат мав сотню білбордів у столиці і з півтисячі в інших областях, це йому коштувало не менше як 10 мільйонів гривень на місяць. Кандидати зосередились на того, щоб на тому, щоб бомбардувати виборця велетенськими масивами реклами. І дуже часто ця реклама є антирекламою проти інших кандидатів. Та все це зовнішня реклама – фінансовий дріб'язок порівняно із телерекламою. На неї кандидати сумарно витратили майже 900 мільйонів. Трохи наочної калькуляції. Одна хвилина ефіру на центральних каналах коштує від 10 до 300 тисяч гривень. За день ролик можуть показати і півсотні разів. Тобто лише день агітації на ТВ міг коштувати мільйон. Дуже багато виборчих технологій перемістились в мережу інтернету. Це ще одна стаття рекламних витрат із солідним бюджетом. У всіх фаворитів розкручені сторінки в одразу кількох соцмережах. При цьому навіть натяку на оплату віртуальних послуг у звітах немає. Були створені навіть надзвичайно потужні впливові групи для того, щоб руйнувати рейтинги того чи іншого кандидата. Одна із груп нараховує 300 тисяч користувачів. Якщо навіть припустити, що третина із них – це неіснуючі користувачі, так звані боти, то все одно ми бачимо групу, яка дорівнює кількості виборців середньостатистичного обласного центру. Тобто в інтернет, в соціальні мережі вливались надзвичайно великі кошти. Ну і ці кошти, як правило, були тіньовими. Саме тіньові витрати і є найцікавішими. Порахувати їх неможливо, але цілком можна припустити, що вони удвічі перевищують офіційний бюджет. Ми, на жаль, можемо говорити, що є цілі напрямки виборчої кампанії, де домінує готівка. Це і робота агітаторів, робота спостерігачів, це незаконні доплати членам виборчих комісій. А ще на оплату членів виборчих комісій від технічних кандидатів. Отже, йдеться про нелегальні виплати величезній кількості людей. До звітів не потрапляють, знову ж таки, видатки на людей, на оплату праці членам комісії, тому що це незаконно і це неможливо. Хоч і незаконно, та дуже навіть можливо. Ми за ідею. Агітатори на вулицях. Усі як один називають себе волонтерами. Галині Михайлівні 73. Отримують 4 тисячі гривень пенсії. Тож, якщо для когось вибори час витрачати мільйони, то для неї час заробити копійку. Возродиться Україна, стане сильной, мощной, будуть всі трудитися дома, а не где-то в Польщі. Для кого не секрет, що агітатори в нас платні. Не на камеру агітатори кажуть, оплата погодинна – від 50 гривень. За місяць можна заробити середню столичну зарплату – 12 тисяч. А штаб одного кандидата наймає десятки тисяч агітаторів та спостерігачів. Багато чого у нас, враховуючи українські традиції, йде через бюджети і через адміністративний ресурс. Також за чорною касою оплачували головних режисерів передвиборчого дійства – послуги політтехнологів. Часто у нас називають політтехнологами так званих польовиків, те, що називається, тих, хто керується організаційною роботою. Тобто таких людей, які просто там навчають агітаторів, керують якимись подіями і так далі. Їхнє коливання може бути десь приблизно 2 тисячі доларів на місяць. А от гонорари політтехнологів високого рівня, які координують і регіональну, і медійну кампанію, стартують від 10 тисяч доларів. Виборча кампанія – це дуже дорого, в значній мірі вибори перетворюються в змагання грошей, а не програм, що є сумною історією. Вочевидь, це далеко не кінець історії. Попереду другий тур, в якому гравці підвищать ставки, а восени – вибори в парламент. Наталія Шумакова, Олена Зоріна, Даніель Косаковський, Сергій Килимник та Геннадія Нікаєнко. Подробиці виборів – телеканал «Інтер». В Центральній виборчій комісії щойно завершився брифінг. Тож, які нові дані про перебіг виборів повідомили журналістам, вже знає моя колега Ольга Бондарчук. Олю, тобі слово. Так, Олексію, щойно, буквально хвилину тому завершився брифінг членів Центрвиборчкому. До журналістів виходила Тетяна Сліпачук і заступник Євген Радченко. Ну і головний меседж, який пролунав, це те, що вибори відбулися, про це свідчать і дані про явку виборців, і члени дільничних комісій, і міжнародні спостерігачі. Вибори відбулися вони без системних порушень, а отже ЦВК перейшла до наступного етапу, це підрахунок голосів. Ну і пані Сліпачук пояснила, чому цей процес може тривати довго і голоси рахуються так повільно. Пропоную пряму мову.
та інформація, яка є вже в системі виборів, буде відповідним чином уточнюватись у відповідності до фактичних даних, які будуть в легітимних підписаних протоколах, які ми будемо отримати від окружних виборчих комісій. Це є дуже і дуже важливим, тому що Центральна виборча комісія, скажімо так, рахує не в попугайчиках, чи не в удавах і не в обіз'янках, вона рахує в голосах, які містяться в оригіналах протоколів, які є підписаними і переданими до нас окружними виборчими комісіями. Ми бачимо зараз дані на моніторі, ці дані оновлюються щохвилини. Зараз видно, що опрацьовано 0,53% голосів, це майже, ну, трохи більше піввідсотка, 29 тисяч виборців голоси зараховані, і за ними лідирує Зеленський Володимир, 28% в нього, на другому місці Петро Порошенко, 16, майже 17%, на третьому місці Юлія Тимошенко, майже 17%, Олег Ляшко набрав 8,8%, і Бойко Юрій Анатолійович теж майже 9% голосів. Але нагадаю, що це цифри ще мізерні, майже 0,5% пораховано протоколів. Пані Тетяна наголосила, що це дані, які надійшли першими з закордонного округу, а також з тих невеличких дільниць в Україні, які вже встигли порахувати голоси. Також вона зазначила, що всі дільниці сьогодні відкрилися вчасно, окрім 8, де члени дільниць помилково поставили навпроти деяких кандидатів штамп «Вибув». Як ми знаємо, цього не можна було робити, але бюлетені вчасно довезли, і дільниці о 12 вже всі працювали. Ну, ось така інформація на цю годину. ЦВК працюватиме усю ніч і завтрашній день, і наступний брифінг анонсували на 10 ранку лише. Дякую, Олю, за роботу. Це була моя колега Ольга Бондарчук із останніми новинами з Центральної виборчої комісії. Більшість виборчих штабів кандидатів уже порожніють, але от в штабі Зеленського досі велелюдно. До журналістів вийшов сам Володимир Зеленський, про що говорив, чула Олена Зоріна, вона знову з нами на зв'язку. Отже, Олено, які заяви зробив Володимир Зеленський? Прошу. Помагають нам відвлечься, розвлечься і немного... Олексій, ну хочу сказати одразу, що на цей брифінг журналісти чекали кілька годин. Брифінг Володимира Зеленського анонсували одразу після оголошення результатів екзитполів обговорення. Але, власне, тоді Володимир Зеленський вийшов, аби прийняти привітання і подякувати. Цього разу на брифінгу вже Володимир Зеленський запевняв, що він відкритий, але насправді говорив з журналістами хвилин 5, і багато питань лишилося незаданими. Володимир Зеленський заявив про те, що у разі незгоди виборців він воюватись не буде. Говорив також про те, що розповість згодом про свою команду. Власне, прошу послухати, що сказав. Партія противників Шредера. Я хочу до кінця другого туру показати п'ятірку членів нашої команди. Прем'єр-міністром? Фахівця бачу, професіональну людину. Прізвища зараз немає. Перший бал за смішний відповідь. На цьому все, ми переходимо. Також лунали жарти, і, власне, після цього Володимир Зеленський пішов. Ну, а ми ж продовжимо працювати у штабі, і попереду ще кілька брифінгів про результати виборів і про паралельний підрахунок голосів штабу. Дякую за роботу. Олена Зоріна увесь день сьогодні працювала в штабі Володимира Зеленського. Вони досі долають сотні кілометрів та стоять у черзі. І хоча в Україні виборчі дільниці вже закрилися, українці в світі голосують і зараз. Приміром, в Америці. У Сан-Франциско вибори закінчаться лише о 6 ранку за Києвом. А от найпершими наші співвітчизники поставили позначки в бюлетенях в Австралії. Загалом голосували у 72 країнах та 100 дільницях. А в Польщі, Чехії, країнах Балтії та в Німеччині вибори пройшли із аншлагом. Соцмережі заполонили фото з чергами до виборчих дільниць у Талліні, Празі, Берліні, Варшаві. Українці за кордоном – активні виборці. Багато із них, аби проголосувати, долали сотні кілометрів. Це показує, скільки моїх співвітчизників турбуються про майбутнє нашої країни. Вони вірять, що їхній голос важливий. І це чудово. Так добре, що у теплий сонячний вихідний вони приїхали не тільки з Варшави, а й з Лодзя, Любуська, Великопольського воєводства.
Це дільниця у Варшаві. В черзі і молодь, і зрілі люди. Ми очікуємо нового старту, зменшення корупції, розширення світогляду людей, більшої відкритості. Це те, чого хоче молодь. Ми хочемо бачити яскраве майбутнє. Я вже багато років живу в Польщі і весь час сподіваюся, що щось зміниться, що я зможу повернутися додому. Але ще зміниться. Ажіотаж на виборчих дільницях був і в Німеччині. Тут їх 5. Найбільше серед усіх європейських країн. У Берліні, Франкфурті на Майні, Дюссельдорфі, Мюнхені і Гамбурзі. Уже за кілька тижнів до голосування телефони столичної комісії просто розривалися від дзвінків. Громадяни цікавилися, що потрібно знати, аби проголосувати. У нас було щодня чергування. Дуже багато було дзвінків, багато імейлів було, на які ми відповідали, що людям робити, як готуватись до виборів. Ажіотаж був. Час проголосувати знайшли і місцеві українці, і туристи. Ми приїхали в відпуск і вирішили все закріпітельне проголосувати зараз в Берліні. Це важливо для країни, для дальнейшої життя нашої в цій країні. З відкріпними чимало людей голосували і в Бельгії. 142 заяви ми прийняли, і всі ці люди зараз в списку виборців. І сьогодні приходили і голосували. Вони... І заробітчани, і люди, які приїхали на лікування, і ті, хто приїхав на симпозіум на 2-3 тижні. Їхали не лише з Бельгії, а й з Люксембургу. У Брюсселі одна дільниця на 2 країни. Зареєстровано трохи більше, ніж 2000 українців. Аби віддати свій голос, дехто не полінувався проїхати 250 кілометрів. Ми приїхали двічі. Перший раз ми їхали, щоб подати заяву, для того, щоб отримати цю можливість. Ну і друге, заради того, щоб все ж таки проголосувати. Для нас це є первинним порівнянні з там рештою там проблем, якимось там витратами, такі інше. Бо зараз складні часи, треба все ж таки обирати правильно. Проблемно, так, але це відбувається один раз за 5 років, я думаю, ну, як я вже сказала, це наше право, відповідальність, це цього варте. Не може бути ніяких пояснень, чому ми не можемо приїхати і написати заяву. На всю Велику Британію лише 2 дільниці. Одна в Единбурзі, де зареєстровано всього близько 100 виборців, а інша в українському посольстві в Лондоні. Я їхала 2 години з Сасексу. Спочатку я перевірила себе у єдиному реєстрі. Да? Я знайшла себе в Україні, потім заповнила спеціальну заяву і вже подала до Лондону, до лондонського посольства, і вже потім вже приїхала і знайшла себе тут. Для мене дуже важливо було приїхати. Це, мабуть, перше голосування, коли вже воно таке осознане. У списку виборців майже 2500 людей. Це на 400 більше, ніж на минулих президентських виборах. Але крапля в морі порівняно з тим, скільки українців проживає в країні. За різними даними, разом з нелегалами в Британії близько 300 тисяч наших. До всього, чимало людей на дільниці чекало розчарування. Їхніх прізвищ не знайшли у списках. Моя жінка і я, ми в 2014 році голосували і реєструвалися тут в посольстві, але оскільки ми були вже зареєстровані, жінка провірила, що вона була в списку, і я знав, що я автоматично попадаю в той же список. Коли я провірив пізніше себе, вже було дуже пізно зареєструватися, тому так вийшла ситуація, що я не можу зараз проголосувати. Таких, як Володимир, кілька десятків. Усі вони пишуть заяви на включення до реєстру виборців, щоб віддати свій голос у другому турі. Єдина в Ізраїлі виборча дільниця працювала в українському посольстві. Загалом в Україні зареєстровано близько 14 тисяч громадян України, які мають право голосу. Явка на диво висока, незважаючи на дуже погану погоду і на те, що сьогодні в Ізраїлі робочий день. Попередній рекорд активності закордонні виборці встановили на президентських виборах 2014 року. Тоді на дільниці прийшли майже 73 тисячі українців. Ольга Жидецька, Тетяна Логунова, Олена Абрамович, Світлана Чернецька, Сергій Аусвендер. Подробиці виборів. Телеканал «Інтер». І ще раз давайте повернемось до штабу Юлії Тимошенко. Який настрій у самої Юлії Володимирівни? Спитаємо про це Катерину Лисенко. Катю, вітаю. Що відбувається в штабі зараз? Ну і чого очікувати завтра? Це дуже важливе питання. Вітаю ще раз, Олексію. Насправді у самому прес-центрі штабу Юлії Тимошенко зараз вже порожніє, журналістів менше. І остання офіційна інформація тут лунала о 22-й годині. Проте на іншому поверсі, на поверсі вище, засідає сам штаб Юлії Тимошенко, її команда. І там
панує геть інший настрій. Сама Юлія Володимирівна у піднесеному доволі настрої. Там переможні і гасла лунають, і впевненість в тому, що завтра результати, офіційні результати після підрахунку протоколів будуть геть іншими. І ось якщо дивитися останні дані, які мені надали у штабі, то зараз команда Юлії Тимошенко пробила 55% протоколів з виборчих дільниць, і за підрахунком її команди у Володимира Зеленського рейтинг трохи більше 27%, у Юлії Тимошенко трохи більше 16%, у Петра Порошенка трохи більше 15%. Але це їх дані, їх паралельні підрахунки. І повторюся, вони впевнені, що завтра результати виборів, результати голосування будуть геть відрізнятися від екзит-полів. Наразі це вся інформація. Олексію. Спасибі, колего. Це була Катерина Лисенко. Вона працювала сьогодні у штабі Юлії Тимошенко. Отже, останні питання до моїх гостей. Пане Юрію, дивіться, ми щойно почули, в штабі Тимошенко підраховують голоси, власний підрахунок ведуть, обробили 55% протоколів, настрій піднесений, як сказала моя колега Катерина Лисенко. У вашому штабі рахують паралельно? Свій підрахунок проводять? Так, в цю хвилину велика команда опозиційної платформи «За життя» працює на всіх комісіях по Україні. Ми ведемо паралельний підрахунок голосів. Завершили підрахунок точної явки. За нашими даними, вона складає 62,51% по Україні. Угу. Поки що, як ми бачимо, ЦВК дає вже 63,52%, але при цьому по 12 округах, якщо я не помиляюсь, по 12 округах Західної України до цієї хвилини, хоча вже пройшло більше 3,5 години по завершенню голосування, немає явки. Це означає, що вже на цих округах із явкою почались певні процеси фальсифікації. Ми на це звертаємо увагу. Крім того, ми звертаємося до всіх членів дільничних виборчих комісій. Не піддавайтеся на оці перші результати екзит-полів, на можливі сьогодні зараз пропозиції від влади щось там підфальсифікувати. Ні. Захищайте результат, захищайте вибір людей. Є попередні у нас результати і по паралельному підрахунку голосів. Ці результати показують, що у Юрія Бойка значно вищі показники, ніж вони є в екзит-полі. В екзит-полах в усіх. Однозначно Юрій Бойко переміг в Східній і Південній Україні. За даними опрацювання, результат Юрія Бойка складає 14,96%, Зеленського 28,83%, Тимошенко 10,82%, Порошенко 10,5%. Це результати від опрацювання 1700 дільниць з усієї України. Відповідно до формули вони розраховані. Тому це вже оце перші підрахунки, перші результати, а там буквально через декілька десятків хвилин будуть більш точніші результати. Вони вже показують, що Юрій Бойко має значно вищий результат, ніж показали екзит-поли. І це дає надію, що його шанси потрапляння в другий тур залишаються до цієї хвилини. Ну що ж, я так розумію, найближча доба покаже, дасть відповіді і на це, і на багато інших питань. Пані Олександра, ну от якщо говорити про фальсифікації, підкуп, махінації, про які сьогодні говорять у кожному штабі, да? Наскільки критична ця маса, щоб вплинути на результати виборів? Я не буду вам казати точно у відсотковому співвідношенні. Чи все ж таки головні злодіяння попереду, вночі? Ну так, під покровом ночі завжди, знаєте, можна щось там домалювати, підробити. Я перепрошую, але от мені уточнили, що дивним чином, але чомусь явку ніяк не можуть порахувати у Вінницькій області. Ну це так, знаково. До речі, в Житомирській де теж, я так розумію, в одній і в іншій представники уряду контролюють зараз результати виборів. Тому звертаємося, не порушуйте, будь ласка, закон. Пані хотілося б зазначити, як прибрати фальсифікації і що було зроблено взагалі в цьому напрямку. Ми вже говорили з колегами, що вкрай багато цифрових технологій зараз задіяно в цих виборах, але вкрай мало їх задіяно при підрахунку голосів або при обробці голосів. Ми могли б вже переходити до голосування за біометричними даними, за ідентифікацією, за цифровим підписом, за QR-кодами, за багатьма моментами, або хоча б показати
точково нові технології. Цього немає. Ми не отримали нового законодавства в виборчого кодексу. Так? Тобто немає бажання змінювати правила гри. І ось тут подивимося, наскільки надалі, а в нас чекають і парламентські, і місцеві, будуть якісь зрушення. Тому що насправді це певна архаїка. Ми живемо вкрай старими ще сприйняттям виборчого процесу. На сьогоднішній день ми могли би говорити про обробку даних вкрай швидку, і не потрібно було б чекати, як ми любимо, по 10 днів. Зрозуміло. Я дякую вам за цю розмову. На цьому, власне, ми закінчуємо наш спеціальний ефір. Фінальні офіційні результати першого туру виборів ми дізнаємось уже на початку тижня, а я з вами побачусь уже наступної п'ятниці у подробицях тижня з Олексієм Ліхманом.